X. Всем вітаночки. Всем вітаночки. Віталися, так. Режете ранее, но это я писал через то, что не доспал. Я наогул сегодня... Ну, учора не стримил, потому что я просинался в 10:08, нават будильник завёл, 9 прачнуўся ў выніку, 10 і вырашыў, не, у срак, буду спаць далей. Проспал 10 третьей, ну, другой, третьей ночи. То есть крутился, ну и с того часу не спал. Значит. Вітанушки, Макс. Так, ну, наконт гульні уже отказал. Якая морква? Где ты бачу моркву? Чакай. Гэты... Да я хв. Як высветлілася той гэтай божухны. Ну, аватарчык, які я выкарыстоўваю дагэтуль, атрымліваецца здрадны быў, таму што сасейцам намаляваны, як высветлілася. Я змяніў на нейкага іншага. Ну, з морквай, так з морквай, што застужаць будзем, ці што? Ой, не кажи сыпон, так. Ну, зараз, конечно, мляла через то, что... Так, ну, спадзяюся, мабыць, графік крыху выправіцца. Вітанушкі, МС, рады бачыць. Як у вас справа? Оксі, Макс, найс. Стрым не падрыхтаваны наогул. Ну, я спампаваў гульні, я полез у краму Steam, паглядзеў на старонку гэтых дэмак Next Fest, ці як там завецца. Понаглядзеўся на розны трышак, браў дзве дадатковыя гульні. У першую, якую будзем гуляць, я на яе чакаў. Яшчэ з анонсу, не памятаю, ну, Summer Game Fest, пэўна. Дякую за біце. Дякую за падтрымку. Що это погана справа? Що адбылося? Ой, да нема за що, дякую, што падпішваеце. Ось. Ну, я сёння дарабіў вокладкі, вось, раз я што не спаў. Ну, акрамя тых, што на стрыму малявалі, я ўжо вырашыў без стрыму, малюю сабе спакойна, чыніў некалькі стрымаў, і выніку гэта, конечно, паганая думка была. Потому что частка увагі просто сышла ад маляванак на гэта. На стрымы, мешайцік, так. Подобно мои лапы выдаваливаются. Ну, легче адпачываць. У цябе ж ёсць гэтая трымалка да тэлефону, можна так глядзець. Перавантажвае? Бітрэйт, пэўна, норм. Ва ўсіх такія праблемы? Ой, так, пачухаў. Так, не падрыхтавана я кажу цераз тое, што, ну, па-першае, музыка зноўку гучыць кім. Звычайна я ўключаю музыку з гульні, у якую будзем гуляць, але я ж жоднай гульні не запускаў з тых, што будзем гуляць. То бок я не ведаю, што там будзе. Ну, і насамрэч гэта будзе складана цераз тое, што ўсё будзе на ангельскім, а я не выспаны. Ну, ладно, разбярэмся як-небудзь, спадзяюся. Окей, вітанушкі, рады бачыць. Як у цябе справа? Так. Ну шо, першая гульня будзе звацца у нас Precinct. Вось я на яе чакаў. Пра паліцыянта 10-80-х гадоў США.
Щось такое. Я так разумею, там как будзе не толькі галоўны сюжэт, а яшчэ штосьці па тыпу генеруемых падзеек і так далей. Выгляд будзе ізаметрычны, як у другой GTA. Ну, вось, праспаў я учора ўсё, выбачаюсь. Выхідны. Добра. Ну, Сярожа сёння на стрым зайдзе, я скажу, што... This game needs a controller for best experience. So grab an Xbox controller and DualSense controller, or really any kind of controller-looking device that can connect to your PC. Вы серьезно? Что, неужели нельзя клавиатурой? И что, у нас минус демка, ці что? Ну, ось так, Локи. Трималася без стриму. Так. Телефон вчора одна лапа, а сьогодні інша. А чого то? Ось і не спав. Ну, як і любий куточок, 20 годин на сутки поспати. Вижив. Ну, насамрэч, 20 годин не атрымалася. Ну, як ёсць. Так, ну, я спадзяюся, ўсё ж таки можна будзе на клавіатуры пагуляцца. Божухна, аж што яно так навантажвае. Я як залагаў моцна. Што так гучна? Так, зараз я гульню захаплю і выведу. Так, Precinct. Капіцца не хоча, не? Ну, а ў чым справа? Ай, да шо ж ты равеш-то так? Вельмі каціны ўчынак, так. О, що захапілася. Так, ну мы ж ё. То бок, навошта вы мне равеце пра гэтыя ваши геймпады? Так, мастер. Я не адчуваю, каб змянілася гучнасць. Так, дарэчы, музыку ўжо можна і спыніць. Лично вправо. А шо? Через затепление? Затепление еще не включили? Вітанушки, коматозный гусь, давно не бачу. Ну, напевно, то я винный через то, что запускаюся амаль уначы. 3 градусы. Трасса. Не, ну у нас так само, конечно, прохолодно, але... Хаце через затепление даволі спякотна. Я чым часам балкон адчыняю, каб уже падыхаць можна было. Ну вось уначы 0 будзе. А зранку дык наогул мінус. Шкалеть. Это прышпіла. Гэта гульнявая музыка? Нічого такая. Лекарнях і так далей. Но... Ну, прынамсі, па практыцы, як у нас, некалькі дзён яшчэ трэба дачакацца, каб да будынкаў чамілі. Час не было, зараз захварэў. Ой-ой, ну чуняй. А што, застуда? Ці што? Завтра на шумі. Пачынаецца зіма. Сярэдзіна кастрычніку. Ось так. Я не здзіўлюся, калі праз дзень-другі ўжо снег пойдзе. Матрына не готова. Ой, не нагадвай про Матрыну. Якія жахі. Так, дисплей. 980, боже, мне щось по гучності, конечно, не вельмі.
Не, музычка падабаецца, я можа пагучней. А эфекты давайте крыху менш гучныя. Дыялогі, мабыць, крыху. Так, кіраванне, ну, я мяркую, нас будуць навучаць, наладаў графікі я не пабачыў. Ну, ладно. Мабыць, дадуць, мабыць, і не будзе змяняцца. Я нават не ведаю, што там па патрабаваннях да гульні. Локі, а у вас як надвор'е? 8-2, вообще 3. Макс, у цябе як? І тут така яшчэ. Так, гейм. Help pop-ups. То бок паведамленні з дапамогай, добра. Тое, што будзе камера трасціся. Адлегласць камеры 100%. Мінімапа включана. Witcher Road. Гэта, я так разумею, са шляхам адзначаным да мэты ці штось такое. Мінімап сайз звычайныя. Flow. Так, не трэба перакласці. Надвор'е пытаю як? Одиннадцать? О, непогано. Так, flow. Ё-моё. Чаго? Якім дзеля прыкладае? Мабыць, гэта будзе як хутка знікаць тэкст будзе, ці менавіта памеры так зараз. О, шо? Перакладаш мне не флукту, кажа. Дазволеная аналітыка. Угу. Ну ладно. Пробуем. Поглядим. Так, а гульня-то будет запускаться, что? Apply. Это налады, божухна, а я чакаю. Так, но мовы украінскай, наколькі ведаю, нема. Здрадная толькі кітайская і украінскай нема. Так, плыгі. Прям. Ну, давайте глядеть. Ну, спадзяюсь, некое навучанне будзе. Ой, на невыспанную голову я, конечно, себе провод придумал. Ну, нифига. Вы же поможете в английском. Что? Ну ладно. Давайте полковник. Ну вы же поможете мне? Господи, если допоможе. Так, старт. При альфа. Праца прогресу. Ну, и 280-е годы. Мяу, мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Выглядае, нібыццам 30 FPS. Трэба паглядзець будзе пасля застаўкі, наколькі яно будзе навантажваць. Я вось бачу, што каточак крыху FPS згубіў. Так, сардэчна прашаем Ваверну Сіці. Адсюль гэта можа выглядаць бяспечным, ды я не паспяваю. Пакляліся параніць гэты горад. Да божухна, я толькі пачынаю перакладаць уже наступны радок. Дарэчы, тут також мяне цыбуля. О, пауза? Пауза? Калі я змяняю... О, сюды. Я просто баяўся, што застаўка будзе ісці, калі я штосьці буду іншае рабіць.
Але мы прайграем цю бойку, і ўсе гэта ведаюць. Мы разумеем, Underpaid, Punk and Doug thinks they can не даплачваеце перапрацоўваем ці штось такое. not all Ну, of карацей, цяжкае жыццё паліцыянтаў, share a rot too. шануюць зусім. Oath of honor. If you got no honor to betray. But me, I believe in the bad. Можна. Просто яшчэ мая фатэля перакрые. Hey, Ой-ё. the good guys come out on top. But most days not so much. All the while, the fight rages on. The lucky ones get a flag and a plaque. The unlucky ones get a flag and a 21-gun salute. Why do we do it? Truth is, for some of us, it's all we know. But for others, it's in our blood. Ну, я большую частку пропустил. Так, о, ну тут как хоть не будет изменяться хутка, я так разумею. Да, да вы... Божук, ну а чаму нельга мне просто посидеть, почитать самому? Так, We have a city to burn. Вітамушки, Дежавова. Рада бачити. Ми тут так спробуємо демки. Я ось на виклику не чекав, ну, я на ангельській, то бок. Ну, я насамрэч, я більшу частку тексту этого проспав. Ну, не проспав, а проглядів. Was last night. This officer graduated from the Так. academy at the top of his class. Yeah, that and 50 cents will get you a cup of coffee. And Так, ми з академії прийшли, чи що? What? No way. will obviously have some big Це нас устракають, я так розумію. Jesus, what the? Seriously? They assigned him here? Kowalski, if I may, I don't have to tell anyone in here about the late Chief Cordell, his stellar record, the respect you had for him, his untimely death. I especially don't have to tell Recruit Officer Cordell, who's lived with it every day of the last 5 years. But there is one thing I do want to remind you of. Every single one of you took an oath to protect this city, its residents, and your fellow brothers in blue. That's what matters. I don't care what your last name is, who your daddy was, or who you hang out with on your day off. Our worth comes from what we do, not who we know. I want you to welcome Officer Cordell, but I'm not asking you to take it easy on him. On it. Or hard on him. He's a cop. Just like you, just like me. Ой, так, я щось... The hard choices. Ну, я спочатку думаю, вони з нами вітаються. Ну, типу, ти хто ми? Кардел, ти хто? Що? And the precinct the same way these mooks did. Are we clear? Ну, я щось сказав, обкушу. Absolutely, sir. Thank you, officers. Watch Commander. Ага, так, так. Chief. That's not Sergeant much. Kelly, Yeah, boss? the rook's with you. I pulled the last one Why do you think I'm giving you this one? because I did something in a past life. You did something. I'll alert the media. All right, squad. Let's get out there and make Averno City proud. Yes, ma'am. Time to pound pavement. Come on, Rook. Let's go for a drive. Так, чекай. Гэта што, мы кадеты ўсе, ці што? Я щось не зразумеў. Так, ну зараз я, напэўна, магу аватарчыку вернуць. Ужух на FPS, канешне. І абмежаванне не ўключыць, бо налады наогул адсутнічаюць. А, графікс, ёма, вось, бачу. Quality. А чаму фізікс рейд? А для чаго тут така фізіка? Так, PSK, Psync. Так, ну ладно, няхай 60 будзе.
Так, ультра quality не треба. А йода ЛСС? Тільки ФСР подивіться. Так, давайте, напевно, хай. СР3. Performance. Balanced. Так, ну, можем рушиться. Ага. Так, наше бегче. Ой. Конечно, керование не зовсім такое, на якое я чекав. Так, адчувальність треба зменшати. То капці. Ну так, я ось все ж таки I guess we better earn our pay. поглядів на FPS. Ой, не, занадто зменшив, вибачить. Не виходим. Туди потрапив. Так, ось кудись сюди. Та йо-моє, зараз я не зовсім по-шаленому зменшилася. Ті я настільки зменшу. Що ж таке? Здесь керуется так. Да ёма. Ладно, треба додавати. Щось я поспішив. Так, ось так. А що? Ну, я ж казав, я гульні, на жаль, не запустив сьогодні і не потестував. Ось зараз знову щось шалене. Дагэтуль, покуль я на місці стояв, я не вельми відчувалося. Так, а ми можемо... О, що, з усіма можемо порозмовляти? Школьний нагавіться каже. Дякую. Ти що скажеш? А що, не з усіма можна? Ну, виглядає пришпільно все ж таки. Мені подобається... Так, it's wishing for cheers. Що? Ні. Так. Ну, цікава разнастайність, навіть ось з такою камерою, з усім гэтым. Я ці раз гэта і чекав гэтого дня. Звичайно, зараз же альбо третя особа, альбо перша, тут таке ось так. Нам кажуть, йти кудись луки. Welcome to the AC. Божух, на ФПС ви куди? Time for our first mission. Sustenance. But, you can drive. My hip's been acting up lately. Oh, and, don't worry about the fellas. They like to act tough, but that's just 'cause they don't have my natural good looks and winning personality. Йоме, як же ФПС тут таке погане. Так, ну ми все ж таки некий кадет, зараз будемо допомагати, а за сторону сядемо ми самі. Бо йому лянотно. Так, брейк, реверс, брейк, ну все по классице. I bet you learn all kinds of fancy driving at the academy, but for now, let's just take it slow and steady. Don't want to scratch the paint job on your first day. Swing by the hot dog stand in Chinatown. Не, ну это некие капцы. Я в этой шивальности Wake the покушали. fuck up, samurai. We have a city to burn. There's a parking bay there. Боже, ну что ж с ФПСами-то? Так, ну давайте поглядим. 25. Я ж прибрав обмежування. А, ну процесор навантажений на 100%. Ох ти ж. Это просто помолить ты, блин, шматок, война.
Боже мой, я сам лагаю жудостно. Так. Ладно. Сэр-3. Ну, давайте на среднюю пойдем. Перформанс. Зикс на 30. О! Расперделался. Ну, 35. Или уже лепее отшивается. Так. Червоное світло. Боже, а я став яшчэ на 2 полосы. Выбачайте. Кадет со стороном. Ой, еще едем. И не по той полосе. Так, давайте задом паркуемся. А куды? Яны не дали до конца запарковаться. Вот чаго? А, набыть хот-дог. There it is. Ось гэта праца. Tube steak. Breakfast of champions. How'd you take yours, kid? Ранак чэмпіёнаў. Ты які ж чаго? А, з чым будзеш? Так. Просто кетчуп. Ти що за неповага за котов? Перший, третій варіант не розумію. Просто кетчуп, works. В сенсі праці. Що він має на увазі? Кіт Вадима, мам, так. Десерт. Усё толькі собака. Что? Ну просто кетчуп. Ну я разумею, що щось їжу, ну просто мяне збіваюць з панталыку і гэтыя варыянты. Что? Так. Ну вось, я якую працу, што? І чаму, і хто будзе жерці просто кетчуп? Што гэта значыць? Загадкі пачаліся. Ладно, давайте будем просто Just ketchup. Clean and simple, huh? I like that. What's the damage, Fareed? это просто. For you, no charge. Fareed, you old softy. You earn that tip every time, don't you? Breathe it in, kid. Best part of the day. Besides, you can't patrol on an empty Перчатка stomach. дня. You know, your old man liked his dogs too. Of course you do. We came up through the academy together. Took different paths when we got on the force, though. Пішли перед академія. Gonna let anything get in his way. And me, Різні шляхи. say, water finds its level, and my level is, easy mode. О, виклик. Хопіть жерті, нас викликають. Christ on a crutch. Another beautiful moment ruined. Oh well, that's what they're paying us for, right? Говорить, не майонез. Таки купився. Ну що, не засуджу. Так, когда выклик, терминовый выклик, активуйте ліхтари, сирену. Так, мигалки до сирену. Гэта папярэдзіць іншыя машыны. Presence. Ну і... Так, ну, это зразумею.
Так, а вы не хочете мне сказать, як мне включить их? Okay, kid. Эту сирену-то, ага. Не хочуть. Ладно, пошли глядеть. Ось, маус and keyboard. Аж хули вы дадзяўбліся да мяне со сваімі гэтымі геймпадамі на самом пачатку запуску гульні. Так. Перстаць прыкрыццё. Теракт, flashlight. Secondary tackle. Vehicle. Ага, левый shift. Ой, не. Я сказал виу-виу. Ну, рекомендовано. Ну, так уже на весь экран гэтым геймпадом там мне пхали. Не быццам без яго ніяк. Так, ну, пацелить, пострелить. Так, вось под укрыццё пайсці. І зброя розная. Now remember, they get one warning. If they don't throw them down, we take them down. Get ready. Police, freeze! Drop your weapons! Так, перший папір. Ох ти ж! Doesn't look like they're gonna give us a choice. Light them up! Єй. Так, а ім треба зменшаць адчувальнасць в гэтай капцы. Suspect is down. Я ж ему в голову-то стрельну. Cuff him up, boot. А, здається. Ага. Так, а як би його заарештувати? Wake up, partner. We got suspects to arrest. Та не стріляю, не стріляю. Ну, все. This is Bree Bookman in the ACTV Eye in the Sky, the #1 news chopper in Averno City. Не, Сент я не спампував. Альбо спампував, не пам'ятаю. Bank robbery. It's not clear yet whether this is the notorious August gang or... Hold on. There's movement at the back of the building. More criminals coming out. They're boarding a vehicle. А, позаду ще злочинці. Keep it tuned to ACTV, folks. Looks like we're in... Ага, погоня зараз буде. Get tighter to the suspect. Я уже запланував треугольник, ну хава. Глядим. Ой-ой-ой. Не подшайте! Я думав, яшчэ калі дэмкі скончыцца, пайсці ўжо ў наступную сабнаўтыку. Калі яшчэ час будзе застанецца. Ай-яй-яй. Ой-ой, а нясе-то як? Suspect vehicle is engaged class. Use letter force. Не пошкодить цивиля. Ой-ой-ой. Где та машина? Боже, ну її так заносить. А як мне по цели? Я не может стрелять. А, може? Ой, ёма! Ёма! Ох! Ось гэта Голливуд пайшоў. Фрешпільно подобається. Боже, переклад би яшчэ... Да куди ти скочиш? Ну ти дурень! Ну бачиш, поліціянти їдуть.
fire! Suspect vehicle was last seen on Linden West. Ай! Ну що ти робиш? Ой! О-о! Подається, якось переїхав. Suspect vehicle last spotted in. Давай провертати. Так, можете викликати на допомогу, коли потрібно. Support tokens are earned by performing competently. Close to suspect in the... Да ну, божухна, ну куди я не бягуть? Под машину. Какие уже дурные. Ну это не я их переехал. Close the gap, Booch! Suspect vehicle was last seen on Fenwick Intersection 4. Call for some more units, Booch! Они отрыгнули. Да, я веду, что так будет. On Fenwick Intersection 6. Так, дурні, ну, божухна, яны ровно бягуть під машину. Ось мета накірована. Бачуть сирену, треба бігши під колем у этой машини. Vehicle was last seen in Fenwick Intersection 4. Конечно, громадяне некие крихо левенькі, так сказать. Close the gap, Booch! Мені, до речі, набої не скончуються. Як даже 30 запасних було, так і є. They've ditched the vehicle. А, усьо, здається. Message received. Заўсёды даваць падозрюваным магчымасць дацца мірным шляхом, паедзенька voice order, выкарыстоўваючы галасовы наказ. When the resistance meter is fully depleted, ага. Калі іх паказчык будзе цалкам зменшаны, напэўна, яны здадуцца. Determinated suspects might not respond to voice orders. Не отказывай, чекай. Lift control. Stop there. You waiting for a written invitation? Arrest them. 84 to Central. We got a 10:50. А що з тим заарештованим, який у нас був? Copy that, 84. All units. А як ти його ведеш? Repeat. Stand down. А куди ти його ведеш? You did good, kid. Not everyone handles a pursuit. У нас машина є. First day. Що? Куди він його веде? Бувається. Ага, є ще інші поліцейні тут таке бігають. Ага, дійшло. О! Молодчинка. А тепер сам садися. Ага, добре. Ну, поїзді його на участку пожах, да. Бідна машина. Ходили за ей катушка. Но у меня лапки. Так. Ладно. Вертаемся. I'll have 2 number 9s, a number 9 large.
large, a number 6 with extra dip, a number 7, 2 number 45s, 1 with cheese, and a And a large soda. Вітаночки, сину. Що ти як? Мийся. Book suspect at front desk. Book? Ось. Ти Come що? on, Cordell. There's someone I want you to meet. Я так хочу наблизить камеру, нельга. Поглядеть, як я злочиністо виглядає. Так, evidence room. Что такое evidence? Мы тут такой гуляемся в демку. Precinct. Башня про пациента. А, это с доказами. Mean Ой, Gene. подожди. What's today's major malfunction? Oh, Синяя. the usual. Misfiled evidence, sloppy dockets, illegible handwriting, contaminated evidence. I'm surprised some of your friends here made it out of grade school. Cordell, meet Eugene, our evidence guy. Eugene, Ага. as your Так, вітаночки, як вам the вітаночки. old "you drive my hip hurts" routine on you yet? Hey, Thought so. He doesn't tend to lift a finger unless there's a gun drawn or a chance he might get pizza. Anyway, my job's to know where everything is, which basically means tracking down whatever you humps misfile, mislabel, or otherwise misplace. we do our best. Oh, I'm well aware of this unit's, limitations. Anyway, when you collect any evidence, you come see me. I'll make sure it's safe. You're a peach, Gene. Never change. Wasn't planning on it. All right, kid. You did good today. But that won't mean a fart in a windstorm tomorrow. I'm out of here. А, это все? Весь день? Unless I die in my sleep. Мгм. God, that sounds pretty good, doesn't it? Тіня. Так, отримлюється скончування зміну на своїм сонним столом. Ну що, мене заштрафують за стан машини чи ні? Morning, Cordell. Tidy work yesterday. Keep that up and you'll be leaving Kelly in the dust before he even has time to retire. Love you too, Kowalski. I know we dropped you right into the thick of it on your first day, but fundamentals are important too. What she means to say Вітаночки, Лонар. is how the Так. city pays the bills. Come on, Kelly, you know that isn't true. This city hasn't paid its bills in years. Regardless, today is going to be about old-fashioned police work. You're going to walk a beat and maybe straighten out a little bit of this bent old city. Regulations to look out for. Handbook. Так, ну-кась. Ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Годины. Так, ладно, через камеру перекладать. Будучи членом отдела полиции города Аверна, ви сутикнетеся з різними злочинствами і ситуаціями. Гэта дапаможнік служыць дадаткам да вашай комплекснай падрыхтоўкі. Чакаецца, што вашы паводзіны будуць ўсабляць добрасумленнасць і прафесіяналізм, адначасова забяспечваюць абарону жыцця і маёмасці ў межах закона. Студэнты, ой-ю... Так, аварія. Выкарыстанне сілы непатрэбнае. Разумею, гэта перадпіснае дзеянне. Дакументы паглядзець, ID. Які ў 80-м годзе, ці якія тут гады ID. Размаўляць з абодвумі кіроўцамі, вырашыць інцыдэнт.
Додатковые дзеянні. Так, выкарыстаць аналізатор дыхання. Тест. Алкоголь. Адшукаць ці абшукаць search drivers? Ну, калі паразмаўляць з кіроўцамі, ну, напэўна, абшукаць маецца на ўвазе search drivers. Ага. По выніку вырашыць альбо заарыштаваць, альбо адпусціць. Эскорт. Эскорту, я так разумею. Вечный кіроўца. Ага. Зразумеў. Лапки? Тут така. Добра. Так. Вырастить. Просить кіроўцаў выйсці з машин. Или ахвяра памёрла, накрыть тело. Так. Калі ахвяра памёрла, заарыштаваць падозрювальнага. Ну, карацей, тут так у нас перадпісанне ёсць, што выкарыстоўваць. Так, а гэта тычыцца менавіта дорожных падзей. Infractions. Ох ты ж, ёма! Злачынствы. Ой-ё-хо-хо. Божухна. Не, гэта вельмі цікава, але так было б добра з перакладам. Та жертва спатай фігню страдати. Ну, не, ну гэта вельмі цікава, що так мы зрабілі. Не дарэмна я чакаў на гэтую гульню. Главное просто, каб дадалі б украінку. Ну, рускую я не чакаю. Но так ты і справа, що ти такий... Тут і все. Дизайн цікавий, камери. Так, кажа зноўку выйсці вонкі, напэўна, зноўку патруль будзе. Лапа цікае. Ну... Я хв, я штось могу рабіць? Так, я так разумею, гэта парушэнне паркоўкі. Так, першае, калі запаркоўваюцца каля гідранту. Flow of traffic. Перашкаджае руху, як разумею, іншых машин. Занадта близко до скрыжавання. Кросінг. Якось. Так, до скрыжавання. Sidewalk — это пераход? На тротуар. Угу. Так, у месцы, дзе забаронена паркоўка. Так, альбо скончыўся час на гэтай парковачным аўтамаце. Другі бок да іншай. Та яно так было яшчэ калі толькі я дадаў гэтую функцыю, уключыў. Но яно чамусьці вось у мяне левая
левую я не вырушу, калі правую вырушу, яно чамусьці можа левую. Вот. Закрануць. Якая тут экалогіка ехала? Ну, мабыць, перашкаджае тое, што ў мяне па левым боку мікрафон. Ён ж все яскравыя. Так. А шо, я без машины? Violations. Ага. There are 6 different parking violations to look for. Blocking a hydrant, parking in the opposite direction of traffic, too close to a crossing or on the sidewalk. Oh, and of course, parking in the no parking zone. Oh, and don't forget expired parking meters. Just be sure a vehicle is parked illegally пожарный гидрант. issuing a ticket. You can't Сюди. here's А one. як? Can you see what parking violation this bozo is committing? Так. Good job. Obstructing fire hydrant. Those all the violation types. Come on, let's check some parking. Ага. Ось. Штраф ему на шкло налепили. People are allowed to use parking bays until the meter expires. When you inspect the meter, 0 minutes remaining means it is expired. It's worth checking the meters at bays that are in use. There's a lot of people who don't like to pay their dues these days. А, я підходжу і бачу. Ну. Скільки тут тільки 2 хвилини було? А, ні, час є ще його. Копляє. Ага, expired. Expired? Give him a ticket. Hey, you're getting the hang of this. Meter expired. Рышпільно. Так, а гэты праглядзець, а чаго цяперка не даюць мне? As you walk your beat, you could be issuing Yeah, ну, tickets 1 minute and chasing an armed thug the next. My advice, be prepared for anything. то до всього. Та ладно. Will you look at this? Write them up. А, ну до речі, так. Тротуари. Так, on sidewalk тримлюється. Natural. Let's carry on. Got eyes on a vandal. Go handle it, kid. Ага, вандал. Property vandalism in our vicinity. Так, кожне злочинство... Юділо. Ладно, перекладач. Долучено до узроўня дазволеного выкарыстання сілы. Not be exceed. Ладно, так. Так, кожному злачынцу, з яким вы маеце справу, будзе прызначаны ўзровень дазволенай сілы, які нельга перавышыць. Узроўня няма сілы, стрымліваючая сіла, несмяротная сіла, забойная сіла, падрабязна зглядзіце ў хэндбук. Так. Так, глядзім, infractions, графіці, вандалізм, no force. Так, через перекладач. Ну, перекладач підхапі. Обов'язкові діяння вирішить штраф на такої діяння. Поговорите з рушальником. Виглядіть папери, посвідчення особи. Так. Рекомендований підход. Подойдите до порушальника. Ай, это ж так нос чухается. Так, подойти, поразмаўляць.
калі ён што? Давай, камер, ну падхапі. Калі правапраўчальнік дзейнічае падозрана, праверце пасведчанне асобы. Калі злачынца дзейнічае падозрана, выканайце пошук. Так, што ж? Shoot the line and let's get out of here. Restraining force? Чакай, restrain. Это заарештаваць ці што, сур'ёзна? Штраф? Там як за штраф было написано. Так. Знаете, невядомае. Посведчанне, так. Вандалізм. Ну, нам толькі одну даюць резолв. Резолв, а хіба гэта не пусціць, не? Развязать. А навошта? Чекай. Що? Здесь есть fine. Ну, он отрымливается так, но... И там с кем я... Да... Подумаешь, морку, ну шо? Так. Ну давай перекладать, что ё-моё, як ты меня не задел. Камера у меня. Знаете что? Пить не можно. Рендер арешт. И танки лиси. Танки. Все ж таки штраф якраз таки. Так. Excellent. That handbook will help you stick to the rules. А навошта яго заарештоўваць было? We should check for any more spray can bandits nearby. Okay. Graffiti is a type of vandalism and only warrants a fine. Picasso there surrendered as soon as he saw us, so we didn't need to arrest him. That said, some criminals like to try their... Файн штраф? Я заўсёды думаў, што файн, ну гэта добра. Both of those are arrestable offenses. Even if the initial crime only warrants a fine. Once a perp commits an arrestable crime, you gotta make... Это негде. Где у цивилизованных краінах бачили, каб выпісаць штраф спачатку заручнікі? Я такого не бачу. Ой, девушка. Ой, що? Ти дурень? Так, чекай. Да ты... Дубинка. Не сказали выпустить. You used your baton to defend yourself. Мне подається, я насував этому нашему поплечнику. Два значения. Так, ну так, этого уже треба заарештовывать. Call an escort unit to take our suspect to the precinct. Вот дурень, на полициянтов пойшов з кулаками, ну. Так, і треба його ескортувати. А 200 каратей. Так, до участку. До головного стола. Кину вище. Так, you may enter escort into yourself.
Альбо можете альбо проводить их самостойно, альбо выкликать отдел сопровождения. Это ж ты шухаешься так. А тут только, до речі, такої налади не було. Так, а як би мені прибрати зброю? Reel it in. Ти йоми. Ти приберете зброю, божухне. Так, Escort Options. А, ну мне только эту машину. Ну, гэта пакуль навучанне. Ну, що за правы, до речі, коробка, конечно. To the station, but keep our eyes peeled. Vandal at work in my patrol sector? Русский тоже слово, конечно. Так, подозреванные могут оказывать сопротив, позначены сильным лишильником над головой, який можна памятить голосовыми загадами и іншими деяниями. Коли лишильник пусты, а подозреванный подлучає и может быть стриманы. Нет контроль. Да мы ж не ОРБ огульне. Капшокером по ему стрелять просто так. Ну я взял на вселенной. Ага, все, його паяли. А ми що? У нас, до речі, некая жовтая кропка на мапі. Так, ну его посадили в машину чи ні? Що? Ти чого через плот скочиш? Ти мог обійти вот тутака. Не, ну малайчинка практикуется. Контент ему. Логика, конечно, железная. Так, а що ми тут таке? Стрейзе вандал. Ну чекай, його ж завели в машину. Наскільки ось не змінився. Треба було дочекатися, поки його заведуть. А куди він подівся? Ти що, йолоп? Згубив його? Він утек? Трасса. Я так розумію, він утек. Деньги играть. Шлех покуться. Ну я такое. А як він виглядав-то? Ну это ж не його. Жух, я подумал, я на Волу. С такого кольору. Шо? А теперь не желтая у нас. А что нам пробить темы? Я взломал гульню. А, чекай. Жновку там к желтому, значит. А, зелененьким. А вось он там стоит. А що він стоїть, руки до гори? Він утек, постоять з руками до гори. Чи це інші ніякі? О, Михайль. Що з кірочками?
Альбо нам просто гэтага трэба завесці зараз. Дык заарыштавалі ж ужо. Might as well escort this brain box ourselves. А, ну все, зрозумів. Ага, зрозумів. Ну я ось не доглядів, я пайшов в інший бок. Подумав, нам туди далі треба буде. Так, Escort Options. Вліво. Ага. Вийдемо. Так, і до головного столу. А, ось туди. Джеймс Вільямс. Локейшн Лінден. Захід. Evading Arrest. Чого? А, вандалізм. Ну. Ага. Правы недачытаныя. Ну, нам гэта за гэта не казалі нічога. Так, що? А, просто F натиснуть. Роспіс яшчэ паставіць. Цікава. А, скончился. День. Так, рапортовать. Шеф, а где у нас шеф? Кто из вас шеф? Ты шеф, даец. In any case, we're going to need to keep this quiet, even here in the shop. В любом випадку, нам треба зробити це тихо. Cordell, come in. I want you to meet detectives Lee and Ferreira, our top investigators working the organized crime beat. Heard about your baptism by fire at the bank the other day. Yeah, log 200 more like that and you'll be a real Averno cop. I don't know, look at him. I think he's got it in his bones. It's good to meet you, Cordell. Your pop was one of my heroes. That'll be all, gentlemen. So, Cordell, it seems your work at the bank the other day turned up a promising lead. We discovered a print on a dropped weapon. It matched someone who wasn't even at the scene. A Mr. Michael McKenzie, rich guy, lives in a mansion on the north side. Tactical paid him a visit a few minutes ago, but it seems he was tipped off. Soon as they breached, he sped off out the back. We're scrambling an aerial unit to track the vehicle now. Excuse me, sir. Bird is fueled, ready for wheels up in 2. Martinez, this is Officer Cordell. He'll be with you on this operation. A rookie, sir? Is this the right time for... It's the right time for you to obey orders, flight officer. Yes, sir. See you up top, Cordell. We gotta move. Прокладчик не поспеваю, на жаль. Because I was impressed by your performance at the bank, Cordell. Don't make me regret this decision. Now get up there. Ого, зараз лететь будем на гелікоптери. Шутить. А, у в'язниці там 3 хтось уже сидить. Той, а, ось той, кого ми заарештували, там сидить. Той злодії. І що, кадету одразу дадуть керувати гелікоптером? Ну, конечно, чому б і ні. А куди мені лететь?
Так, мы шукаем, атрымліваецца спартыўныя машины. Там и кого подозревали. Ну так. Миссия с вертолетом. Ева. Так, трэба трымаць гэтую машину падсвечанай, каб атрымліваць нейкія токены падтрымкі. Калі атрымаем досыць гэтых токенаў, можам выклікаць на дапамогу. Ой, што? Крузер бэкап. Можна гэта паску запытаць. Спачатку пачнем з машын. Музычка кайфовая. Ёба, я губляю кіраванне. Что он так хутка несется? Профессиональный водил еще винтокрыло. Да кадетов это, конечно, не дзіўна. Так, ладно, яшчэ машину запытаем. Ева, непосечная. Просто спавним машины. Светим и спавним машины подтрымки. Но все равно пришпильно. О, уже 3 машины по его лететь. Но калі паглядзець, як кіруюць іншыя паліцыянты, я яшчэ не так пагана катаюся. Бо вось толькі што бачылі, як там адзін у паветра паляцеў наогул. О, ўсё, здаецца. Ёма! Мне падаецца, тут такого ўжо можна і дадатковыя машыны выклікаць, но вось гэтай аварыі. Ўсё, трэба вяртацца. Ладно. Ёма. Варочаецца ён не вельмі. Гэта гелікаптерчик. Не. Так, бокам гэта трэба мышу вяртаць, а на АД гэта менавіта разгарнуцца. Збіваю спринталку. Да ну не! Ой, не сюди. Ось так. Не, все ж таки там был пилот. Мы по типу керовали особо пилота. Все? Все? Ёпки. Ну так. Задание до гэтага часу пачаткуюць. Так, спадабаліся.
Рады чуць, офіцер, яшчэ трэба проміс де. Ну-каш. Вы сапраўды абяцалі там, що ти перекладаєш? Ну, боже, ёбі пераклад украінскі. Б не было. Ну, дарэчы, яна павінна выйсці ў гэтым годзе. Дэмка, канешне, вельмі караценькая. Але цікава, цікава. Ну ладно, ладно. Пойдзем до наступнай. Далей будуць два жахэсцікі. Нейкі такі стылёвыя. Ну, я ў выніку просто пагартаў старонку фестывалю Стиму дэмак. Просто вось па відэа штосьці абраў. Это Unity. Сапраўдны жах кафе. Ой. Вот это как по наладах. Што некалькі высінкаў кваліцейнага рыхай. Ну, тут такая графіка такая спрошчаная, хутчэй за ўсё спачатку будуць размовы. І я зразумеў, мы шасці будзем альбо афіцыянтка ў гэтай ядальні, то іншае, ну і потым щось пачнець. Сёмая ранку. Моя апошняя змена ў гэтым жудаснім месцы нарэшце. Это заставка нейкая. Што? Ужо жахі пачаліся. Куды машына пакацілася? Містыка. Ужухны. І гэтая гульня FPS і жрэ. Да ёма, вы сур'ёзна? Там Серож. Ну, наконт пяску, ну, учора я праспаў. Ну, тут така Макс быў дзесьці на пачатку, просто я меркаваў так, што можам усе ўтрох пайсці. Мабыць, яшчэ хтосьці далучыцца. Макс кажа, альбо заўтра, альбо паслязаўтра, альбо на выходных. Тебе як атрымаецца? Вітанчкі, Рыпар. Пакуль крыху адкладаецца, сёння вось 3D-кі, мабыць, недакладна пачнем сабнаўтыку. Ну, вось так, тут ты і справа, що. Не зусім вядома. Ну, я напишу Максу, каб ён напісаў, калі ён будзе вольны, я тады адразу цябе напишу. Неяк дамаўляцца. Ну, бачаюсь, я учора ўсё праспаў, я проста высцісся. Вось мой вочы расплюшчаў, зразумеў, што я нават узняцца не магу з ложаку, і трэцяй праспаў. Ага. Зразумеў. Ну, Макс, напэўна, ўжо па справах пайшоў. Праз тыждзень. Зразумеў. Віў.
Так, до речі, у нас тут такого вже не відповідає цибуля. Але що подобрати, я хв під гэтую гульню. Не додавав нічого. Ё-моё, да що ти не розпорядишся ніяк? Ну, это по типу жахи. Лишь. Ага. Ой. Ой. А у меня не шью уже цибули с гэтым капелюшиком. Ой. Треба додавать, я ж кажу, я сегодня не подрыхтована, конечно. Да и под демку. Во. Ага. А, ты поспела, Фокси? А, ну давай еще раз. Так, тема. О. Хельсинг. Демки, а які? Питання. Ага. Раз. Вот. Ну зараз то вже запоздно, конечно. Так, апошні працоўны дзень у гэтай ядальні. Мы, напэўна, афіцыянтка, але то недакладна, я не ўпэўнены. Мабыць, то не жанчына. Боже. А што з рухавіком у машыне? Што ён так пярдзіць? Добра. Выбачаюся через тое, што учора праспаў. Ага. Я кажу, завітаў. Так. Адшукаць менеджера. Так, а што яна не глушыцца гэтая машына? А, ўсё. Надо працаваць без рук, ну так. Ну гэта явно, падаецца мне ўсё ж таки не менеджер. Так, ты спазнілася зноўку. Ох, я выбачаюсь, гэта зноўку трафік. Просто забудьте, гэта мой апошні дзень. Я тебе не чую. Подойди бліжэй, тады паразмаўляем. Але ты пачаў гэта. Кейлас арт. Гульня? Дзе чырвоны капелюш? А, подойди бліжэй, ўсё, я зразумеў, я тебе не чую. Ага, ну так, все такое.
Калі гэта твой апошні працоўны дзень, я звольню цябе да ўпэўненасці, што? Калі бы гэта не была апошняя ваша змена, я вас дакладна звольніў. Мне шкада, дарэчы, ты ўжо знайшоў мне замену, першы варыянт. Другі, так хто яшчэ хацеў бы працаваць у такім месцы? Ось так. Кавка. На здзіўленне мы даволі хутка знайшлі супрацоўніка. Маладая дзяўчына адгукнулася на вакансію практычна адразу. Так што кліентам закусачнай яна абавязкова спадабаецца. Сюды толькі людзі ў роспачы прыходзяць працаваць. Ладно, я уже абраў варыянты адказаў да роспачы. Так, добра, досыць размоў. Даецца, кліент падыходзіць. Дарэчы, я падрыхтаваў тлумачальныя нататкі, што? Навчальную запіску на камп'ютары, праверце іх, калі ласка. Добра, пагляджу, які клопат пра новую афіцыантку. Дякую, Ліза, за рейд. Вітаночки рейдерам. Рада ўсіх бачыць. Вітаночки Алі. Вітаночки Расу. Вітаночки Ілюша. Вітаночки Шведі. Дякую ще за рейд. Як у вас гульні прайшлі? Погуляліся. Я вось, дарэчы, Люся не паглядзеў. Што, рады? Я хацеў паглядзець, але забыўся, распрацоўшы гэтыя дэмкі. Мы тут такое глядзім дэмкі, некалькі спампаваў, адно ўжо пагулялі пра паліцыянта, Precinct. Цікавая вельмі дэмка, але вельмі караценькая, там толькі навучанне. Ну, магчымасці будзе, напэўна, шмат. На жаль, няма кампа. А хто на расійскай размаўляе? Дзе ты бачыў? Я ж перакладаю. Так. Hello. Postbox Studios. Так, да. Трэба тады паглядзець другую дэмку, якую я там пампаваў. Я вось хацеў паглядзець, моя чаюсь з галавы павылятала. Ага. Глядзеўся у дзіўных дэмак. Так. Country. Ага. Ну, атрымліваецца, напэўна, канечне.
По Google не могу знайти эту студию, но принамсі краіну. Некий Frost Fox Games. Ой, боже, такая лухта. Что это за жахи? Боже, боже. Ладно, напевно, скіпаємо. Угу. Ну, хотілося ніяких жахів. Ну, ладно, все, тоді прибираємо. Так, тоді треба ще поглядіти на наступну демку. То у нас скіп. Так. Here's the time loop. Вибачаюсь. Я казав, стримами... Ой, стримами зовсім не вельми подрактовані. Так. Ага. Ладно, я кажу, скипаем. Так. Ось так зроблю. Покуль. Тетяну. Така Eaters. Ну, уже не распрацовочку уже учить. Не писать, как так же. Ага. Бестакас in Лос-Анджелес. Дякую, Google. Така Eaters Games. Угу. Боже, ну як видиться, яка країна. На Ютубе 20 подписчиков. Така Eaters. Нікому оценив. Зрозумів. Так, я покуль музичку включу далі. Некий зовсім невідомий розпрацовщик. Як доведеться. Так, що це таке? Ну, Google видає Максим Береговий. Я хв. Так, где мой АБС?
То есть, так, Eater Games, усё такое, и такое. Тут на ангельской, незразумелая сторонка. Ім'я. Так, вот. Ага. Но Лера не каже, где такое. Ага. Натисну на посылку на Telegram. Все, это да, побачення. Была? Где? Есть. Я лучше продёкся. Например, так Eater Games збільшує, про якої може дізнатися персонаж каналу. Так Eater, історія комікс Hidden Heroes. Хайден. Степ. Ну, я ж кажу, нічого тут таке закраєно не бачу. Але натискаємо сюди. Атрымліваецца, пагулялі толькі прысін, напэўна, пойдзе зараз сабнаў такую. Ну так. Трэба гэта ўсё тады павыдаляў хуценька. Ну, прысін паглядзелі. Так, вось гэта выдаліць. Прысін выдаліць. Ну, на яго чакаем. Так, цяперака. Змяняем. Я, пэўна, падрыхтаваў, але я не памятаю. По другую частку. Падрыхтаваў так. Добра. Цибуля. Ой, Фокси, и сам хочу. Но я еще писал, просто у Давида Экспресс, но вот не открывала. Занятая зачем? Где Экоса? Так. Зараз опістримо. Тик. Буду. Так, Субнатика была у Zero. Есть. Я изменил. Божух, на что у меня не с файл эксплорером? Так, з демками там усё, там здрада, як висвітлилося. Я не поглядів, хто там акордпрацовщик.
И первый, и другой. То же самое. Ну, присинку поглядели, ну, и хопить. Рыбка, пошла ты в сраку. Ага, рыбка. Так, захапляем. Я яшчэ рады, што только дзяўчына будзе, атрымліваецца галоўным героем. Так, па наладах, ну, падчас гульні паглядзім. Творчасць, карыстаўцкія параметры, ну, выжыванне звычайна. А, тая ж самая планета атрымлівае 45-46Б. Выживайте на планете 45-46Б, то дізнаетесь причину смерти сестры. Я нічога не ведаю. Я толькі бачыў на скриншоце з дзяўчынкай. Докладнее нават не на скриншотиках, а на артах. Еще все знаем. Тут так атрымліваецца больш паверхні будзе. Так, будзе якую кнопку, добра. Робин, це найдальша кнопка, точка, куди йому тебе завести за кошти компанії. Ти дійсно хочеш цього? Недосліджений єдиним славитель життя. Для мене єдиним і для всіх. Мені потрібно знати, що сталося. Метеоритний дощ. Я можу ним скористатися, щоб уникнути очей Альтери. Робин, я самоватиму за тобою. Я не можу гучність зеркала змінити, я вибачаюся. По капці. Не подналадил. Ага. Замаскировались дождем. Гнеты кота по колу. Наближаемся до 45-6-40 B. Температура поверхни 36 ниже нуля. Противничок скинуто. Керовать дадусь. Зараз науку будем полами тушить. И не будем. Так. Зараз гучність прибрать, бо жах. Так, загально давайте на полову важно. И отшивальность мне треба зменшить. О, більш-менш норм. Ага, я розумів. Так, у нас є некий аирдроп. Чекай, а усередині чого щось є? Це що таке? О, є же. А, боже, я вже... Жадуек. На ЛКМ все збирать. Ці не вісає. Я такого не планував. Треба знайти шлях до води, потім потрапити у рятівничок. Слухайте, квіточки, а ви що на мене глядите-то? Я не смачний? Не смачна я. Ну так, топово. А. Нет, чекай. А, температура. Галоўная цяпер якая. Паветра асобна маленькая. Под водой теплее, что?
Ага, і змяніліся месцамі цяпер паветра і тэмпература. Да кветкі падысці. Щось мне не вельмі хочацца з ёй знаёміцца. Ну ладно, подойдем по прышпілу. Да ладно, зараз вернемся. Яна недалёка. Кветка, кветочка, не яси мяне. Яна ацяпляе, ага. Кветка обогравальник, серьезно? Пришпильно. Обограем. Так. Но. И платить за это не треба. Что и там, оководицы? И все. Ось насамрэч хавай, що яна там окаясі. Так, Фоксі. Забылася, що каточок може почати, як почати будувати, так і все. Так, маємо пакуль тільки їжу. Бля. Так, батарейка, титан. Под батарейку треба медь. Ну зараз понесеться пакуль що. Але да, гэтуль нам, вядома, трэба спачатку будаўнейшыя блокі знайсці. Так, зараз будуць пытанні з ежай, з вадзіцай. Так, выгатоўлююць. Співчуваю з приводу сестры. Прошу прийняти мої найщиріші та найліпші співчуття з приводу втрати сестри. Я познайомився з нею, коли закінчувався мій контракт з Альтерою на планеті 4546B на дослідницькій станції 0, куди нас відправили. Ми багато спілкувалися і переважно про тебе. Гадаю, ти мусиш знати, я не знаходжу спокою відтоді, як Альтера визначила 7 винною у своїй смерті через недбалість. А Саманта Аю, яку я знаю, була різною, розумною, доброю, відданою роботі, але недбалою, ніколи. Я б хотіла дати тобі більше інформації, але мені вже обмежили доступ до інформації. У тебе, можливо, буде більше можливості віднайти правду. Якщо що, то станція Дельта була нашим штабом. Її покидали поспіхом, тож там досі може бути необхідна інформація. Там є велика радіовежа, не пригаєш. Сподіваюсь, ти знайдеш там відповіді. Ой, моє повідомлення ото кольки. Стримуй себе. Фук, я самый не смешный. Ну, поглядим. Так, повідомлення 7, номер 1. Робін, знаю, що я отримала роботу, вирушаю на 4546B. Зможу вдосконалити механічні авіаамфібії за допомогою випробування у реальному середовищі. Послухай, я знаю, що ти маєш зуб на Альтеру, але сподіваюся, що радітимеш за щасливу сестру. Дуже сподіваюся, що радітимеш. Чекаю, не дочекаюся, коли наступний нормальний наші наступні нормальні розмови. Я ж хотіла попрохати про дещо. Ти можеш наглянути за Огі, поки мене не буде. Мені потрібно, щоб хтось наглянув за моєю маленькою Бараболі. Тьху, Бараболі, послухай, я намагаюся, але ім'я, ніяк не пасує. Він же мій Акстробіт. Лишу на крахмальні... Однак, якщо погодишся, то дяки, сестричка. Люблю тебе. Это спам? Ну...
Ага. Ну мы проходили першую, а зараз пайшлі до наступной частки. Ніяк не пропустишь, бульбочкой. Так что, не читаем это? Ну, у выніку мы згубили 10 тут сестру. Так, викликає Робін, прийом. Пам'ятаєш, як ми бавилися у World Time і Space Explorer? Це щось схоже, але складніше для спілкування. А що ж погляньмо, я отримала твоє повідомлення, Альтера мені не альтеризує. А як ти могла подумати, у мене все йде добре. Мій проєкт отримав нову назву. Прощаємося з механічними авіамфібіями, вітаємо пінгва-криляток шпигунів. Ми тренуємо ботів мапувати істот. Глянь на світлину. О. Чого таке? Так, ладно. Нам уже треба... Ну що ж, Сем, гадаю, що перш ніж починати пошуки, потрібно зібрати трохи сировини і знаряддя. Сподіваюсь, що ту радіовіж дійсно так легко знайти, як сказала Лілі. Так, ладно. Тут таки з титаном, напевно, буде складання, через те, що нема металевих часток от этого от Ауроры. У нас же ще повітря амаль нема. Будівництво нарешті. Ні, покулі ще ні. У нас часток нема. Так, гляжусь, що таке. Поблизу виявлено сховок альтерського спорядження. Також і побач, щиро кажучи. Мужик, ну я її шаластов, певно, не маю. Лізь паузем. Ладно, спочатку шукаємо на титан. Вот из рослин такі. Треба пожерти. Рибка! Рибка! Давай у кишені. Що она не ловится? Рыбка! О, есть. Так, один к кварцу. Да я хочу сканер зробити. Ласти, мабуть. Пожерте зараз. Давай, давай, рыбка. Ох. Ну ладно, тоді просто поїдемо зараз. Пожерти ж треба. О, до речі, тут така одразу на сонячних панелях капсула працює. От пришпільне. Ой, не смаж, не. Ти ё-моё. Этого кольора треба було на воду переробити. Ом. Ну ладно, поплили. Мабуть, справді там якось буде. Ну, головне, що треба ми гуляємо вже нарешті за Джамшеном. Це вже неможливо. Божухне, як я на лідь пливе, треба нові ласти. Я наш наогул подається без їх. Завіруха. Щось я не упевнений, що ми туди підпливемо. У нас ще ліхтару нема. Повітря-то не шмат. А, все добре. Нема. О, щось там як підсвічено.
рыбка. А, не, это пингвин. Ага, частина винтоплава. Вот на смотрелись, конечно. Але пакуль нема сканеру, нічого зробити не могу. А пригожа як. Ночное зянне гэтае. Расліны. О, до речі, червоне, що цікаво. Мені жовтое было. Так, запись розмови між Самантою Аю та Фредом Лашансом. Посміть? А, я не читав. Шановна пані Айо, від імені Зети Лендон, керівниці відділу робототехніки на 4546B, Індрі Корсака, президент... Что это? Дождь? Президент Трансдержави Альтери і Суму повідомлює вам про смерть Саманти Айо. Вона загинула на планеті 4546B від поранень внаслідок нещасного випадку, спричиненого її недбалостью. Прошу прийняти мої найщиріші та найглибші співчуття з приводу втрати сестри. Наразі подробиці невідомо, але зважаючи на ваші родинні стосунки, з вами зв'яжуться представники департаменту страхування та охорони здоров'я щодо відшкодування завданих збитків і судових зборів. Якщо у вас виникли запитання, то заповніть форму після чого ви отримаєте відповіді за встановленим законним порядком. Вітанки, Олег. Вітанки, радий бачити. Так, запис розмови між Самантою Аю та Фредом Лашансом. Фред, Семі, кажу ж тобі, коли проводиш півдня в мореході, то починаєш бачити дивні речі. Знову вандалізм? Це знову морські мавпи? Не думаю. Відчуття, що ця планета проклята. Проклята не пільшає мене. Сам проклят не існує. Так, ти, певно, маєш рацію. Пусте, ще одна, ти не стала про таке слухати. Просто величезно заморожена в кризі істота, нічого такого. Що? Де? У печері, що недалеко від твоєї лабораторії. А ось найдивніше. Щойно я повідомив, вони одразу закрили ту територію. Не хочуть, щоб хтось туди навідувався. Але чому? Самі, я, звісно, не біолог, але гадаю, що щось тут не те. Щось дивне зі шкірою істоти, іншопланетне. Іншопланетне планеті 4546B не може бути. Самі, я серйозно, щось тут не так. От міг би я повернутися туди і показати тобі, але не можу. Не можеш, але можливо я знаю як. Щоб ти не надумала, цієї розмови не було. Так, треба теплыню. Ну так. Ага, маяк є ще. До речі, можу забрати. Використовуйте маяки, щоб позначати пройдений шлях, скористайтесь своїм моїм ксенологом, щоб показувати або приходити сигнал на вибір. Тепер ви не сходили. Сходили? Добре. Так, ліки... Сканер не можна? Треба було зробити сканер. Ой-ой! Капці. Ух, лезь. Ладно, треба буде сюди вернутися. Зараз тоді маяк я знову сюди скидаю. Поплыли скараутим все ж таки. Есть подонок. Так. Это уже другая частка. Дык вось же ж спокусили через то, что... А мабуть там окружил сканер. Я и поплыл поглядеть.
Але я хотів спочатку сканер зробити. Ну нічого, зараз зробимо. Так, під його потрібна батарейка, під батарейку потрібна медь. Ось один кайо. Де гриби. Вот, ой! Тут только водиться нема, тут только лед. І ще б добре балон зробити. Бичачий гриб. Ага. А як мені батарейку туди відладить? Ну, спочатку навряд чи нам дадуть можливість там займатися. А. Кавік. Напевно, спочатку треба нож зробити. Ну, я бачив пінгвіну, там би, конечно, на головному екрані не були. Угу. Так, гума. Зараз зробимо гуму. Так. Чого не хапляю? Навошта їх дітей красить? Ти шо? Який жах. Так, ласты. Давайте почнем с ножа. Лера, я достатково гэтага насення взял. Так, а з чого ж это? Які нам рослини потрібні? Не, ну. Радіться вже треба. Ну, рибка, ну спинись. Дякую. Ну. New blueprint synthesized. А ти хто? Що з русалки? Та ти що починаєш? Some of the wildlife down here is very Я на нож скрала. Я не сканую, я не могу батарейку зробити. Батарейка под сканер. Мені треба ніяку рослину знайти, з допомогою якої буде робитися батарейка. Медь-то я вже маю. Зараз я ще просто ласти зроблю. Просто покуль плавать на такой хуткости. Две рослины, что побач были, я не бачу, как там щось было. Рыба-злодей. Некая малпа подводная отравляется. О, Михалишер залутал. Ну шо?
Тебе так, до речі, скаміць рулеткой уже колькі часу не было. Які жах. Леха вышел из камп таки. Ну, а гуми непогано наробил. А, тут только 2 одинки гумы з одного насення, а я назбирал то до холеры. Ну ладно. Так. А як со страусу подається потрібно 2 пательні. Так, а навошта я все повикладав, коли мені треба масти зробити. Волокниста тканина, не пам'ятаю. Балончик би. Так, опранула нас, добре. Ага, які ходрості. Ось, якраз таки тут тільки 2 одинки потрібні. А, ё-моё, одинку взяв. О, ну хоть криху лепі пливе. Зараз ще балон підмацуємо. Так, рибка злодій, не підпливай. Не-не-не, у меня ничего нема в руках. В руце ничего нема. Oxygen. Ну шпалера такая. Ну это паскудство, конечно, были. А, и притягать, что есть? Да еще ладно. Так, баллон, добро. Adding additional blueprints to your databank. Погоджуюсь, ага. Tank can be upgraded for deluxe and VIP breathing. Так, а где ж тая расліна, якая нам патрэбная? Вось гэта? А, вось яна. Месяц электроліта, які можна выкарыстаць для зберігання энергіі. Ага, вось яно. Зробім батарэйку. Але неяк не шмат, канешне, гэтых раслінак я пакуль бачу. То бок будзе складаней толькі з рэсурсамі. Не, яичня мне попала тухлая. Ой. Не траплялось такого. Шансовала. Так, ее сканер. Ну шо? Так, ну... можно жить. Ремонтальную приладу зробить. А, кристалічна сірка? Ось так? Ви серйозно? Ну, атрымліваецца, яна будзе больш доступна. Ліхтарик, не перашкодзіў. Бэм. Зноўку патрэбна будзе батарэйка. Шкоты я магу зрабіць. О! А вось гэтыя раслінкі.
Но я щось не подумав. Тимка взять. Спочатку взяв, а потім вже подумав, що треба було засканувати. Ленты пускайте. Так, батарейки. Так, під ліхтар нам треба шкло. Зараз буде. Як не отпирхаюсь. Укрыч з мандрагора. Шкаліст. Мечачий гриб. Дождь? Что это? Так, дождь. Треба рыбок наловить на водицу. Жерти. А, вода плюс 3. Дякую. Ой, на может я сырую шер. Хи-хи. Это ножки фалкон. Так. РП знайти. Ладно. Поплыли нарешті вертатися до аеродропу того. Отскануем твои прилади. Не-не-не, злодей. Не наближайся. Ой, нет! Да ё-моё. Тремлился меня на 4. Был ліхтар. Возвышки натисну. Вышься. Я кудись не туди поплив, подається. О! Яких тут така шматка тих пузирчиків. Сюди. Сюди, сюди. Я надеюсь, я не сопсуется, пока я доплыву до хатки. Не сопсуется, добре. Так, чекай, що... Я до хати вернувся. Ну ладно, зато я зараз водиться нароблю. А чому я є... Присичність не псується? Я ж грибов пожер.
Непогано наловив. Бачить тамака. О, гожусь. Сёрп. Так, 2 одинки покинем в кишенях. Все, поплыли. Артема в... Не-не-не, я сканую. Не! Що, чекайте. Бачиш, нічого нема. О. З рук прибрав, одразу відчепилося. Так, частка гвинтоплава подається. Ага, чудово. Йома, это 3 частки треба. Чого я подумав, що 2? Ну ладно. А куди ж почався? Що там окна? Подлозя. Кварц. Это у нас соля, ага. Так, ось ще частку маємо. Скануємо зараз. Ну, ось Фоксі казала, що і іншим часом буде допомагати. Добре. Ну, покуль, конечно, паскудить крыху. Венец. Влажная вода. Ежа. Чорненькая. Мабуть, я покуль отсюда маяк-то не пробирать не буду. Уявляешь минералов? Чагу. Это по типу доследницкой некой маленькой. New blueprint synthesized. Використовуючи складне поєднання передачі електромагнітного поля та виявлення частот бета-розпаду, виявляч мінералів здатний визначати сировину неподалік і приблизну відстань до неї. Дві антени випускають потужні хвилі для виявлення визначених матеріалів. Надзвичайно яскравий екран показує відстань цільового ресурсу. Сигнали близькості додатково інформують користувача про остаточне положення. Цікаво. Дом код і танушки. Світляк. Не. Не-не-не, у меня ничего не бачу. Да. Я тут окабончик. Так, ну, место у кишенях его, можно, справді, і навідатися у ту печору. А де вона? Де вона? Повітря може не хапіть, конечно. Далеко не проплывем. Ребра. Титан. Ух ты. Вот это кветка такая. Да ну! Капцы. Угу.
Я ж не уцеку ад гэтай пачвары без скутера. Не знаю, я свіншую з каралёўскай бойкай. Мне б зараз знайсці апошнюю частку гвинтоплава. Будзе крыху лягчэй. Дзесьці яна мусіць быць побач, я так разумею. Уважліва. Стріл. Ага, те саме рибки, яких я ще й вирощувати почав минулий раз. Это соль? Соль. А это у нас що зяє? Скутер, это ты? Так, это ён. Все, зараз будем робить его. А где гук то, что у нас уже все? Рецепт новый. О, я ж опять вчора. Скутер заморозить? Снег. Ты поветра даешь? Не подобно. Рослини виробляють свої бульби кисень, які можна збирати. Загадно це приваблює територіальних тварин, які дихають повітрям, що своєю чергою створює симбіотичні відносини, у яких тварин захищають рослини від травоїдних. Висновок. Підводне джерело кисню придатне для дихання, дуже корисно для вільного підводного плавання. Натиснуть. Ну, это добре, дослідження печор. Ё-моё! Я злякався, хотя я коло миші закранув. Так, тут что-то коралле. Или зробимо этот скутер, бо без його в КЦ. Так, що на його треба? Так, медний дрот мастила. Щоб повикладав. Меді не хапляє. Мастило. Меді нема. Ой, зараз знову почнуться покути со скриньками. Все ж таки добре було підбудувати спочатку. Так, медний дрот сюди. Беремо одинку мастила. І робимо наш скутер. Is a personal transportation device used for high-speed free diving. Contains a built-in light and map.
Незаражного, да, так. Ну, крыху вадзіць трэба паўкладаць. Та навошта гэтая мапа кожны раз уключная? Ну а як інакш? Як же ж без шкла? Так, заўсёды. Ну, яна наіф выклікаецца, но, божухна, гэта ж разладовая батарэя. Та і насамрэч не тое, як яно карыснае. Невялічкім радуецца. Што? Что это было? Ладно. А я не ведал. И минулую гульню так гуляли. Але неяк незвычна ўжо, шчыра кажучы. А, чакай, інтэрфейс знікае. Ага. Что это? Не знаю, морской мавка. Плава. Они сюда все скраденное тягнуть. А, такая шилоби. А чакай, а где та рослина? Так. А, не так уж и шмат паветру у этой кветки, ладно. Ну так, ну добре, але я не то, як мет робив. Ви ж бачили, як я роблю те саме окладки. Мабуть, варто робити, подивити. Ну так, ну. А на что я плыву ледь? Яйка морской малпы. О, лазерный резак сюда. Две частки еще. Корысненькие мушки. Так, ладно, поплавлять все это по ветру не вельми шмат. Да ведаю. Ну-ка же. Ну, заверухать что? Не. Так, ну треба шукать, что еще какие-нибудь рецепты. Это у нас науку винтоплав, но будет додатковый титан. Сонечник. Перестань красти пес. Да ёма. Ага. Бабах. Так, каменчик большой. Так, ось гнездо. Ну-ка, что? О, яшчэ рызак. Да дай ты отсканаваць, пачвара. Так, все, чекаем. Warning. 30 seconds of oxygen remaining. Ведаю. Ой, баллон слабенький, конечно.
ўжо і рызак зможам зрабіць. У мяне іншого нема. Патрульные, разумеешь, ну. О, ночная чаўнарня. Ё-моё, ну тут такое яшчэ шландуецца ўсярэдзіне. Warning, passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased. А, у нас маски нема. Ой-ой-ой-ой. Так, не, нам сюда нельга. Так, з якого боку я не був з гэтага? Такого гнезда нема. Ці я? О, яшчэ чаўнарня. Де? А выйсця нема тут такая. Что? О, все. Чаўнарня. Сюди. Батарея. Цвет. Это у нас что? И что? Яйка истоты. Кольки кварца. Так, ну чорнярня, конечно, добра. Коль тікають інші металнічні блоки. Вот там. Гнила ветраница. Подозріло гэтая расліна выглядае. Бо ў першую чаргу мяне клапацяць гэтыя самыя, якіх там шафы. Так. Жанелые ветраницы растут на нижней частине горизонта айсбергов. Их усики вкрыты тонкими жалючими волосинками, що паралізують дрібну рибу і планктон. Щоб видобути їстивну серцевину, потрібно спершу обрізати ці вусики. Висновок. Варто обережно збирати серцевину заради високопоживних речовин. Ага. Чонарні? АХВ. Йома, я подумав, гэта частка нейка, гэта рыба. Дырявец велетень. Цікаво почитать. Рыба-бублик. Так, рослины тварины. Дырявец велетень. Великая сумерно-травоїдна істотна, яка виділяє кисень і захищена малими агресивними причепами, що супроводжують її. Повільний, тупий, смачний. Складна лінія зябр висилає внутрішню поверхню отвору і втягує холодну воду, змінюючи її теплою, збагаченою киснем. Прищепи вважають зірявця своїм домом, відчайдушно атакують будь-який організм, що наважиться наблизитися. Переміщуються більш-менш випадковим шляхом, харчуються поживними речовинами, що лишаються після життєдіяльності причеп. Еволюція базових механізмів виживання, швидкості розуму і здатності полювання пройшла повз цю істоту. Вона існує в переважно сталому стані, невразливого спокою, імпульсивно рухається вперед і повністю довіряє складній екосистемі, що її супроводжує. Висновок. Це не джерело кисню, яке зможе його здобути, якщо зможете його здобути.
Риби діра. Пам'ятаю, як з'їдає грих на... Який грих? О. Лжиці? Що? Ой, зараз він хоча б слушно відказав. Ніякий жарт без сенсу. Да. Ну, бот хоч позначив, що сам лухту верзія. Ну, отримується, по-доброму треба шукати такі печори і обшукувати їх. Стенсом. Рих на колорані з виглядом, як бицем його поставили штраф за гульню у GTA. Мозок. Боль. Бот робить боль мозок. Ну, все ж таки відкладається не OpenAI. Да. Альбо нейка зовсім рання версія. Бот сам себе не розуміє. Никакой лухту там выпердел и все. Так, а что я хотел? Я хотел переробить этой штуки. С ней не то. Надо столько его... все. Ну все, я уже засерил усю шафу. Жах. Дик навіть прилади давати нема. Настільки покуль по рецепті ремонтувальна, яка потребує сери. Ну, гризак ще не довідалися. Виявляч мінералів, медний дрот, батарейка. До речі, так. Що норніш? Титанового штаба, микросхема, золото потребується. І пліткатий корал. Я не бачив його. Це у нас які? Этот корал навіть не здобувається. Нет.
Ну, нам трэба адшукаць якія-небудзь часткі чагосьці. Шмотка медных рэчаў, напрыклад, змонтаваць проста электрычны вентылятор, дрот і батарэйка. Вентылятор. Котельня. Є свій номер. Чому він зраду знов? Почав на сосійській пише. Мне кажется, на поверхне ничего не будет. Это не докладно. ДПС? Что? Да, шукаем частки чагось наступного. Маем рецепт чаўнарні, але пад яго патрэбная мікрасхема. Пад мікрасхему патрэбнае золата, якое пакуль не траплялася, і плескаты карал, які таксама не трапляўся, бо гэта нейкі іншы карал у нас. Ён нават не здабываецца. Зламати, а якщо серйозно, це потрібно прокачати персонаж. А якщо серйозно, мені подається, у його вже на кожний запит. Спочатку жарт, над яким він сам же може перегатати, а іншим просто мозок ламає. Кораловий завіт. А потім яшчэ нейкая лухта дадае. Бот, конечно, дурны уже зовсім. Так, пингвиншка отскановать. Пингва-крылятка. Пингва-крыл. Узяти? Ні. Хі-хі-хі. Шпільне. Та треба будувати. Мені шаф не хапляє, я вже в эту шафу засерив. Мне шмат часу не трэба, каб засерыць. Схоішся. Яшчэ вентаплаў. Не, у мяне месца не будзе на скан. Да не толькі даследніцка, у першую чэргу шафы. Потым, ачышчальнік вады, канешне, не хутка будзе, але ўсё ж таки хацелось бы. Он пухнасты. Не, гэта ж выжываеш, гэта асноўная частка гульні. Танчкі, тукор. А то як? Як інакш? А чаму тут нічога нема?
Мы тут только и были. Там везде. Корень ламинария. Де мені плескати корал знайти? Не цікаво. Не бачу його. А під сканер, зараз скажу. Чогось я так само не хапляла. А, не, все добре. Батарейку вже зробимо. Просто тоді у мене скончились гэтыя рослини під батарейки. Зробимо. Ну, зараз галоўнае гэта часткі. Пакуль толькі бачу менавіта ад гэтага, ад скутера і ад рызаку, але на рызак не хапіла апошнія часткі. Ці хапіла? Ці не хапіла? Так. А Вайсбот шиї ну, шиї от Вайсбота, он потребует подписки. Принамсі, мне падаецца, ён там полепей берется. Але подписка. Так, батарейку зрабіў. Медный дрот. Меди нема. Угу. Ну, ось вся шафа набитая. Ну так, уходит головным этажом. Рушник на голову. І чекать, поки не просохнуть волоси. Так, що я там отримав? Не меч. Ой. Не, що? У мене ж нічого нема, що це? Ну так, альбо фен. І що я не реагую? А, ну по-перше, кат треба. Ось, як ви даведались раней, той, хто почав падію, ён не може удзельнічаць. Кат лишнего. Выявляч минералов, выявляе чисто минералы и потенциально заощадживае вам сотню годин пошуків. Но вось гэтага не хапляла, конечно. Так, як того кіраваць? Отвер, частина обладнання. Літійны отвер, медь, кварц, титан. Аргентиновый отвер, кристалличная сирка. Или калаверитовый утвер, свинец, золото, ну и по колу пошло. Так, а вось гэта кораллы он не может знайсці. Ладно, давайте частки обладнання пошукать.
Ого. Alterra beacon signature detected. Unique item. Вильні ознаки альтерського маяка. Неповторний визначник док станції Дельта. Станція Дельта. Про це місце Лілі згадувала у своєму повідомленні. Ладно, поплили. Ты коралл нагадывает некого восьминога. Ай-ой. Так, я ж. Дали. Плескатый коралл. Где? Sounds like a distress call. Сигнал лихо. Unknown origin. Source of transmission depth calculated at approximately 200 meters. Отрымливается так. Не плескатый коралл. Что это такое? Півмісяцеве. Плескатый где? Поплыли до дельты. О, тут только теплыня уже. Границ є. Гидротермальный шпиль. Где на поверхне у нас ГТ-станция. Так, можно мне отсканувати щось корисне, кшталту частного будинку. Часток. Коварка працює. Ник, лава. Так, экономим. Не працює. Так, еще не помирай. Под водой почухали лапки и согрелись. Логично, логично. Так, нотатка. Монтажный док для морехода, сектор 0. Фреда, я тебе не звинувачую, але що ти маєш на увазі під зникло? Куди? Ти стикнувся з проблемою десь у глибинах під крученими мостами і відчепив відсіки? Ага, мусив відчепити відсік. Я втік. Коли повернувся, то виявив... Його там уже не було. Ти вважаєш, що хтось поцупив його? Або щось. Я не загубив його, і крапка. Я дбайливо ставлюся для знаряддя. Я впевнений, що так і є, але мусиш визнати, що вже було забагато нещасних випадків із мореходами, дуже дорогих випадків. А може хочеш супроводити мене декілька разів? Побачити все на власні очі? Умови суворіші значно більше, ніж я міг собі уявити. Я не знаю, чи ти можеш усвідомити це, перебуваючи всередині своєї бази.
Немає потреби. Дякую за приділений час. Я запишу, що це був нещасний випадок. Даніелю кава. Це запис. Якщо ви це чуєте, отже, зайшли на чужу територію. Якщо бажаєте собі добра, то піляцьки швидко заберітеся звідси. Так, маяк я, напевно, насамреч даремно прибрав. Попереджують. Що це? Приніс тепла. Снег. Я могу перераблять снег на воду? Что, нас турели забить, что? И танки Суперсаймер. Спасибо. І годинки. Ж певно додавав. Так, чекай. Певно ж мусять працювати. Ну, команда так і записана, чому вона працювала. Ну, не розумію. Ні, так Фоксі ж нагороди. Поверхні наогул нічого корисного не бачу. Мы тут только на канале фильмов на угол не глядели ніяких. Хоч що цілком гульнявий канал. Ця позитивна технологія має такий же цифровий слід, як і записаний раніше сигнал лиха. Вон не купу вже. Цікаво, більше обзаклад з цими новими даними я визначу, звідки йшов сигнал. Координат сигналу вивантажено в УЕП. Ні, базу я ще не робили, ось це зараз головне питання. Артефакт архітекторів. Станція аналізу сировини. Ягоди, квітки. База на поверхні, то не цікаво, то не сомнав.
Цей інструмент, що нагадує людський електронний мікроскоп або мас-спектрометр, розроблений для аналізу фізичних необроблених матеріалів. Припускається, що цей досліджувальний апарат міг бути розроблений з метою збору мікровзірців ДНК для відтворення неживих об'єктів. Так, ну, отрымливается, отскановали. Зруйнована эта штука. Ну, а коли б глядзелі фільм, то, вядома, глядзелі по першую чергу фільмы менавіта на беларускай. Беларуску дакладней. Але пакуль да фільму мы не дасталіся. Я памятаю, Фоксі, вокладка яшчэ адчынена. Незвычны мне формат просто сядзець, штосьці глядзець. Звычайно гуляемся. Ну так. Мы такая просунутая малпа. Ты рэчы крадуць, а мы ўжо прыладамі карыстаемся, просунутымі. Каб здабываць штосьці. Чаму сканерами не ляснуть? Каменьчиком. О! Серка. Сера, сюди. Сюди. Блоки, она у нас поверхня. І халеры пожух наабразіць гэты бот. Що задать? Где? Пропустил. Ой. Это чехол, Фаид, я... То есть погано читаю по-украински, что? О, так, сюда довяжу. Рослини це такі коник. Виглядали так, ніби це зараз кудись пойдуть. І денесують. Підковник – це наземна рослина, яка росте у теплих умовах. Візуально легко виявляється завдяки товстій лиственній короні над роздвоєним стеблом. Стебло має товсту волокнисту серцевину, яка зберігає воду для плодового тіла. Висновок: плід горіх можна зібрати і посадити або з'їсти. Ну, а просто так. Ну, боже. Справді різні.
Коли читаю, я тяжко мягкую R улучшить. Бо беларускай яе няма. Перш за ўсё цвёрдая. Дождь вымаўляюць так, як я. Што гэта? Лишняя серка. Так, ну уявляч генерала. ВП Альтера. МНЛ дав мені змінене знаряддя для дослідження словами. Мені потрібно більше насадок для душу. Це знаряддя допоможе тобі знайти потрібні матеріали. А ще сказав нікому про це не розповідати. Гадаю, це саме те, чого в наші дні вартує диплом магістра з прикладної геології. Робота прославленого будівельника. А треба було вивчати міжзорінне право, як говорив батько. Але треба віддати Еммануелю належне. Не знаю, що він зробив із досліджувачем, та він точно вказує на потрібний матеріал. А це значно краще, ніж навмання обирати утвір і очікувати, що мені пощастить. Не, ну, відомо, помиляєш. Я ж не кажу, що не треба виправляти. Ну, що не вельми не сприймаю. Ёперна маті. Стій, Альтерко, а не руш. Ти перейшла межу. Я не з Альтери. Тоді твоє становище вдвічі гірше. Що ви маєте на увазі? Якщо ти говориш правду, ти не сповна розуму. А якщо брешеш, то клятки дорого заплатиш за це. Подождіть, хто ви? Тримайся якнайдалі від моєї землі. А чому ти оттульці йшла? Я можу долізти, так? Жінка в костюмі відстежена настільки далеко, наскільки дозволяє техніка. Виявляється, я не настільки самотній на цій планеті, як гадалося. Координати сигналу вивантажено ВП. Вивантажено. О, так, житлобудувач, сюди. Техніка біореактор. Та я ведаю, що... О, багатоцільове приміщення. Та я ведаю, що... Є як Ейдзі, ну... поміж двома мовами, ну, все ж таки... Так, ну атрымліваецца у нас першага стрыму по будаўніцтву. Прибулець загарбник, більш схожий на прибульця брехуна. Вже востаннє, так, я не шахраю, боже, обичаюся. А які в тебе ідеї, що відбувається? Як на мене, це забагато кліпає. Щось це все ж каже. А він має рацію. У мене алергія. Алергія? О, не знав, що на цій крижаній планеті щось цвіте. А теплові лілії. А якщо ви постанете проти мене, я вам клянуся, усі будете звільнені. А ти тут навіть не головна. Які ж ви наївні. Гризете одне одному гірлянки, а треба просто подивитися на Парвана. Парвана? Боже, я ж зовсім... Що, я нічого не роблю. Проголосуємо. Хто вважає, що алергія Z – це запущена стадія позаземніту,
Скажіть чужинка. Чужинка. Да, ні? А я просто спостерігаю. Я краще втримаюся. Це що, якась змова вчених? Ви троє, Зета, Сем і Даніела. Якось дуже підозріло скоординоване. Або ж, як я і казала, Парван Шахраєві. Я вже сам хочу, щоб це було так. Ну, знову ж таки, за білоруського мені, тому що це так само. Четверте. Это ножкенька мало. Самбрерки. Blueprint synthesized. Книжка Єремії. Ну, во що я, О, шафа. Доступна. Communications tower maintenance. О, кнопку читать. Another day. Another slight by the way. Єремія, журнал обслуговування вірзв'язку. Ще один день, ще одне нещастя від перних фурій. За традицією спрацювала тривога про завади. За традицією я вийшов подивитися, у чому ж там проблема. А за традицією це виявилося закрижанілої сталагміти пташиних експериментів. Боюся, якщо доповім про це офіційно, то це матиме негативні наслідки для моєї кар'єри, якщо це взагалі можна назвати кар'єрою. Але я присягаюсь, що вони підставляють мене. Коли я тиждень прохворів на грип і повернувся до вежі, то не знайшов і сліду фурій. Парван так розсміявся, коли я спитав про те, як це він так добре відчистив вежу. Дурка, наче Парван хоч колись щось чистив. Мені нічого не лишається, як здатися, але це саме те, чого хочуть ці птахи. О, я полагодив вежу. Обслуговування завершено. Квадробер. Так. О, поліпшувач пошкоджений. А кольки часто потребується? Одразу. Непогано. Так, однорівня поліса. Ліжка Фреда. А навошта розные ложики нам? Набір для Галіні? Навошта? Отчинить. Набір Фреда для Галіні. Навошта? Враження вранці. Сюди. Jenny, you wouldn't believe the adventure. It's just like when we were kids and we used to play underwater. Дженні, ти просто не повіриш в мої пригоди. Це схоже на часи, коли ми були дітьми і грали у підводне місто. Лише цього разу чудовисько справжнє, і мені не доводиться ховатися за тебе, коли одне з них пропливає поруч, бо я в безпеці у моєму мореході. Я в безпеці і дуже-дуже хоробрий. Прошу, скажіть, батько, тричі, дуже дякую за набір для вусів. Щиро кажучи, не певен, чи це був подарунок, чи жарт. Особистий догляд за вусами тут доволі складний. Як ти знаєш, я доволі зашурпаний хлопака. Ну, отримується нове, напевно. Так. Для цього. Літо здивувалось, наскільки дорічний віск для вусів у разі небезпеки.
Тут було трохи всякого, хтось шкодив моїй техніці, і навіть здавалося, що я почав дещо бачити, але моя подруга Сем допомогла у всьому розібратися. А ще у неї теж сталися деякі негаразди. Щиро кажучи, іноді я тут починаю трохи хвилюватися. Та думаю, зважаючи на обставини, це нормально. Треба було передбачити ризик, так? Треба радити хорошим друзям і хорошій зарплатні. Таке, люблю тебе, Дженні. Прошу, знайди спосіб сказати це йому, щоб це не виглядало незграбно. І не хвилюйся, я знайду ідеальну рибку як подарунок. Твою улюблену. Пока, дякую. Так, а гэтай плакаты... Месца нема! Так, прикраси сюди. Яшчэ... Є место. Апрабавалі будинок. Лопака. Вибачаюсь. Так, шафа отсканованная. И... Да вижу, ну у меня места нема. Так, ну ладно. Ой, я зжер гэтай вайну. Дурень. Схема нейкая. Даследніцка. Сюди. По одному рецепту потребує, Йона. Що мені тут качало? В этой снег у меня. Ой, прохолодно. Забить? Що за здрада від шиї? Та ну я ще крутить пінгвіну, ви що? Чекай, тут таке священники будинок. Сніга котовна. Ну, непевно. Акваріум. А туди затишно. Напевно, житло когось із вищого керівництва. Боже, ну ось так одразу напхали нам нових рецептів. Пан Могильщик, вітанушки. Вітанушки рейдерам. Дякую за рейд. Ну що, допройшли тихий узгорок ці як? Гэта атрымліваецца з трэцяй днё стрыміў, боже, гэта колькі ж часоў-то? Ой, часоў, боже, поплыўшы, не гадзін. 8 ці колькі? Ці 7? Так, столик отсканаваць. Скончыў? Ага, віншую. Ну, расшыкованае, но я так разумею, будете перапроходзіць. Так, усё, так балаканне мяне з панталыку збівае. Нещодавно рандомно набор наштовхнувся, він ще не вийшов, 25 жовтня, здається, буде, і там треба грати за кота. Напевно, од наших розпрацовщиків, а ну-кась. Що за гульня такая, можна назву? А, 6 годин. Ага. Не, ну так, треба відпочивати. Ну, норм, это 5 стримов, ну, як.
Путінька, мабуть, варто було розтягнути, насолоджуватися, ні? Альбо не терпілося. Набі. 103 мови? Ну, 103 мови. Аж шалеть. Ось так береш і вертаєш. А хто розпрацовщик? То есть сьогодні ліс не погуляли у демки. Радне. Неуважливость каточка. Так, Фрэнсис Сквер. Что это? Так. Так. Кнопка 3. Ой. Упустил. Боже, ну що ж так складно знайти країну-то? Ладно, потім погляжу. Так, а що? Прощанійка. О, это такое. Речтецькі ніки. А, бачу вушки кота. Святши. О. Ну так, перше складено знести. Да ну, ё-моё. Ну, доволі так графоністо. Ні. Ух, добре. А що він жре? Ну, подобно, але занадто маленькая. Йома. Не-не-не, Анікамела знайшов гульню, у якої 103 мови, є білоруська, ну... Яка буде виходити. І у якої ти гуляєш за каточка. Горор. Ось це просто трейлер.
Ну, я не зовсім задоволений через те, що каточки покривдять можуть, але усе інше, то да. Так, ну, додаємо. Ну так, я згодний. Нельга, как катушки покутывали. Ой, ё-моё. Жиш. Нет, иди. Пить хочешь? Ну, переклад, горор. Ну, треба не загинать. Сабнаутика протягиваем другую, так. Ну, в смысле, починаем другую. Історія, ну, ми шукаємо сестру. Ось, ми гуляємо за Чавчину. І на гэтай же самой планеце є сестра, нібыццам бы загінула. Але то не дакладна. Ось, мы прилетели на нейкай капсуле, но зноўку ляснуліся. Ну все, да. Good morning, Frostpack. Just a quick update to... Доброго ранку, морозна зграє. Коротко про деякі ключові досягнення та зміну пріоритетів, про які всім вам потрібно дізнатися. Проєкт Пінгова крилятка шпігун досягнув гучного успіху. Ну, ми разом привітаємо Саманту Аю, яка, ось, до речі, ім'я сестри, яка зникла, яка вирушає до бази 0, щоб допомогти нам із майбутніми ініціативами. Також ми маємо привітати Даніелу Валенсі та її команду з лабораторії Омега. Закриття центру роботизації ФІ означає, що важливі значні кошти можна перенаправити на їхні дослідження бактерії Хара, які мають неоцінене важливе позитивне значення для науки про життя. Ви всі робите виняткову роботу, я нічого не хочу обіцяти, але в штабі це помітили. Так тримати. Зовсім незабаром ми зможемо почати обговорення надбавок. Сам добре, що залила смальцу в під шкіру керівництва. Я і не знала, що вона таке здатна. Я думав, это можна забрати. Так, ладно. Я ще не сканував. Навіщо нам різні ложики сканувати? Так, ну що? Требується у покою керівнику, все отсканували. Погано то, що у мене водиться не шмат. Я пушню випив. Чернковатий гриб. Тут така ось, як бачиш, некий сніжний полюс. Щось подобне. Та божих, ну кольки можна гэтых нотаток-то, ну. Вийшов на риболовлю, Єремія, журнал обслуговування віж зв'язку. Гаразд, цього разу птахи справді добили її. Не знаю, що вони жируть, але воно стає дуже їдким, коли виходить з іншого отвору. Тепер треба буде перекласти провід. Достатньо матеріалів для виготовлення потрібних кабелів. Пригадую, що бачив подібне, коли пірнав до старого корабля. Попливу туди, подивитися, чи зможу дістати це ще. Цього має вистачити для лагодження. Санобслуговування у процесі. Ой-ой-ой, зараз змерзнем. Так, перші прийшли. Ні, я сьогодні недовго буду.
Погуляемся в Сабнаутику, де пойду відпочивати. Зяхаю тут така. Ну, ви завтра, тут таке, ось, до речі, зараз ще рожа у чатіку. Завтра ти зможеш чи ні? Ну шо їх ти, ємня? Я вчора все проспав, до другої ранку проспав. Ночі докладні, ці треті. А, з того часу я не спав. Я просто ось Макса зараз у чатіку і хотілося разом домоємося. Робота чи ні? Ага. Ну, тоді вибачаюся, Сереж, покуль невідомо. Ну, мабуть, завтра погуляємося. Ну, на конт Сенда. Так, спутникове спостереження працює. Звідти з проведення спостереження. Ну ти напишеш, Макс, як будеш вольний? Я тоді ще рожу так само напишу. Да куда ты спрашиваешь, не ведаю. Вообще как Макс. Ага, под вечер. І Сережа ж треба розуміти. Четвертий, шостий. Ага. Так, а де звідти? Я ж завантажив його чи ні? Сереж, ти як? Четвертий, шостий підійде? Я ось ХВ. А, гэта кветка, з допомогою якої можна погреться. А, ти за это питаєш. Ну, я так розумію, день? Розумію. Ні, ну який ранок? Где завантажен-то, ё-моё? Так, ладно, позачинять готов все. А, во. Дослідження сектора 0. Виявлення дві активні людські істоти. Виявлені санкціоновану житлову споруду і технічну активність. Рекомендації спостереження і підготовка та можливого вторгнення. Ага, з 6. Сережа, норм. Добре, добре. Доволі не погулялися, ну просто на пошні стрім отримався затягнути, то я 9 ранку скончив і у виніку намагався похоче скончувати. Так, посібники скерування. Навчання нового працівника. Рекомендовано проводити всі навчання під час роботи вежі в тестовому режимі. Тестовий режим виконує всі функції, як і в нормальному режимі, але всі сигнали з вежі, як от сигнали ліха, сигнали тривоги і шпигунське передавання даних, будуть вимкнені. А щоб перевести вежу в тестовий режим, вставте модуль тестового перезапуску в діагностичний порт. Слідуйте інструкції на діаграмі ліворуч. Після встановлення модулю тестового перезапуску можна вивести з терміналу команду «Увімкнути тестовий режим». Так у мене нема модулю. Ладно, вертаємося, напевно, на базу. Водиться все одно нема. Модуль, напевно, прийдеться крафтити.
Ну так, так. Я, конечно, офігел криху. Потым яшчэ быў такі сорамны момант цераз тое, што калі ўжо яна мусіла аддаць лекі, ну, калі ўжо яе дзеткі паплылі, яна вырашыла, што ўжо час паміраць, кажа, вось лекі аддаю, а я іх не бачу, я не разумею. Поплываў, памацаў яе досюль ножикам, разок мацнуў. Ой, жах. Бо я не бачыў гэтыя кулькі з гары. Ты ж сама не ведала, дзе як. Ну, а я шо? Разумееш логіку гульні. Let's. Що за кіт в такому випадку? Ну так, так. Ну, я просто ў гэты час ўсё ж таки намагаўся штосьці самака зрабіць. А, ўсё бачу, так, так. Ой. Не. Ну шо? Неўзабаве будзе будаўніцтва. Нам даволі хутка далі будаўнічыя блокі. Picked up what sounds like a distress call. Робін, піймала сигнал, схожий на сигнал лиха. Хто чи що може тут клікати на допомогу? Не схоже на людину. Можливо, це щось з решток технології архітекторів. У повідомленні від колеги Сем і йшлося, що тут було щось важливе. Якщо це навіть просто мавпування котрогось розумнішого морського віду, то все одне буде великою знахідкою. А якщо це щось альтерське, то може мати відношення до загибелі Сем. Мені конче необхідно перевірити все. Якщо вирішив в розвідку, то потрібно бути обачною. Довольний? А, за будівництво? Сонний, я недовольний. Ой. Термос? Угу. Мяу. Так. Мікросхема. Дай траса. Не две мікросхеми потрібні. Так, атрымліваецца, зараз поплывем шукаць коралл. Искати. А места нема. Капцы. Так, чагосьці выкладзем.
А хто каже, смок твій тут такий, все. А так, утаман. Бок яшчэ подбадёрываешь хору каточка. Ну и кто тут о корове? Warning. Party 100 Где той плескатый? А, ё-моё, 100 метров. decreased. А, то этой рыб корове. Будувати так. Але были стримы без будаўніцтва? Были. Да ё-моё, пропустил. Ну, хм. Ну, я ж кажу, з другої чи третьої ночі. Что это такое? Але. Мне зараз все ж таки потрібний корал. Потім вже ще інше. Ти на його запхали-то, ну. Позаземный сигнал лихо. О, есть ее. А, о, одинка? Да вы что, серьезно? Трасца. А мне потрібні принаймні дві мікросхеми. Так, рыбка, ты ж пусть не будешь рыбить? Ням. Ну, бачу, ще дві одинки. Ну, у меня ще є флота. Він добра. А я ж не включил Декспер. Да все равно его никто не використовує. 30 seconds of oxygen remaining. А звичайний скример збільшує. Яке? Ё-моё. Ай, не бачаюсь. Так. А золота нема. Та й... Що ж ти будеш робити-то, а? Гульне, скримаки. Як його скинуть? Чому золото не траплялося? Не, ну перший сабнаут лякали іншим часом. Гульня. Так, давайте зробим электромонтажный набор.
Ну, это покуль что не могу, так. Покуль нема маски. Так, что еще? Золото. Золото треба под микросхему. А еще медь. Ой, трасса. Давайте перераблю кварц на шкло. Какое место звольнить. Так увольнишь еще треба. Верок. Медь это золото. Поплыли шукать. Неведомые каменчики тут, конечно, трапляются. А, во. Кадивертовый. Ранее песчаный был. Неслучно. Перекриншем. Винтоплав. Бачу покуль что. Ничего. Я так звичайно намагаюся дочекатися, покуль принаймні сезон цілком вийде, каб уже потім наглядіти. Знову купушку золота. А, уже другий сезон виходить, Фарон. А, здесь я. Где? О, бачу. Золото сюди. Я ще один потрібне. Угу. 30 seconds of oxygen remaining. Зрозуміло. Скільки там, яка буде сіри 10, як звичайно?
Кислорода нема. Шо. Где оно? Ниже? Warning, passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased. Ниже. Стан. Золото сюда. Вертаемся. Норки не глядел. Или не то, как никогда не было. Сталкер, так. Ну, листопад. Добавим. Так, і медь треба шукати. Тінка. Ладно, покуль вертаемся, там побач буде медь. Камічки звичайні. На маску... Я не упевнений, що у нас є ще рецепт під її. Ну, поглядим. Мабуть, її. Ну, зараз у мяне першую чергу ўсё ж таки хаця б штосьці адбудаваць, каб распхаць рэсурсы. Дарэчы, а я ж дзесьці па дарозе бачыў, былі гэтыя самыя крыніцы цяпла і гейзеры тэ. Трэба будзе там будавацца. На цеплавых рэактарах існаваць. Маска. Нема рецепта. Ну, у нас ее... Я полепшать нема чего. Что маски-то нема. Так, 1 меди. Как зрабіць медный дрот. Дым. Схему сюди. Так, і яшчэ б адно зрабіць. Альбо пакуль ліха з ёй. То там акана... Ава. Рейк. Треба далі місць шукати.
Где? А, побачу. Титан. Меч, да. И еще одну. Единочку. Да ё-моё. О, так. Есть меч. Стараем рубить. Adding emergency Есть. blueprints to your databank. Неважно, прихистку завантажиться в вашу базу знань. Із житлобудувачем ви можете збудувати морську базу з чистої сировини, а радимо утримуватися від досліджень заміжлаговодного контенту без бази. А життя без ліжка, комори і місце для виготовлення життя, не життя. No fun. Де дома? Так, а тепер треба шукати тоє місце. Там окно як потрібно. І так само один комедій, напевно. О, медь. Зробимо маяк. Как знаходить место, где будем удаваться. Придется покуль поплавать. Але оно на то и варто. Вторая ходка разладуется у моего этого скутера. Так, ну здесь ж я бачу по дорозі криниця тепла. Далеко. Во, оно. Ось що таке буде. Ого, і хто така? Така планета. Добре. Так. От це приміщення. Воно не бачно. Так побач будує. Warning. 30 seconds of oxygen remaining. Так.
Так, 8 до 8. Ну, покуль шмат не забудуємо. Частина мореходу. Warning. 30 seconds of oxygen remaining. Так, ну транспорт отримлюється. Транспортний сродок. І так само мусить бути її частка. Ага. Поршню десь знайти потім. І ТВ, мені зараз титан більш потрібне. Warning. 30 seconds of oxygen remaining. Да ты задел беж, я только что на поверхню выплывал. Одинки титана. Так, надежда один к кварцу. Чиню я. Бажаєш, ну от цікаво. Поглядім, ну зараз все ж таки. Warning. 30 seconds of Знову таке зробіть. Так, это потом не берется, покуль. Так, атрымліваецца ўсё, мы можем рабіць гэты мореход. Ну так незвычна без гэтага гуку. Просто даследжанае. Яшчэ адзін трэба. warning. 30 seconds of oxygen remaining. О, можно скановать и это тримать читанчик. Ну и такое. Сам решт не больше сама тетка, а больше то, что необходимость увеличилась у нас занадто поветря. Не хопить? А, хопила. 30 seconds of oxygen remaining. Ой. Ну, зараз я працюю в першу чергу над шафами. Так, а що нам для будь-якого генератора потрібно? Ядерний кварц, титан. Иметь реактор. Я хочу тепловой реактор. Так, еще сколько? Ядерки кварцу. Warning. 30 seconds of oxygen Не remaining. хоть солнечных панелей.
Я хвы у чым справа, ты ніяк не могла туды патрапіць. Не. Нема. Ось, у этой группе хто не атрымлівае. Дарэчы, Солнар віншуе з цукерачкамі. Я не разумею, що рандом так, чому рандом так скаміць. Схема. Так, 1 кварца. Ага. Як заўсёды. Посыпалася медь, калі ўжо не тое, каб трэба. Не, ну сам рэшт патрэбіцца, вядома. Куды? Таму што GIF points трэба пісаць. Add points, гэта ідзе з паветра, цукеркі ідуць. Магчымасць магу толькі я выкарыстоўваць. А GIF гэта менавіта дараваць свае власныя. Points. Так, ну пакуль на сонечных батареях будзе. Шавки. Кварцтан. Ну так. Як? Незразумела, якого ляду. Так, шукаем зараз. Яшчэ дадатковы титан. 1 по кварцу. Будуем першую шафку. Кидаем у яе ўсё, што маем. Так, где 1 титану йо. Так, мясо, ладно, яшчэ гэта золото. Skill points. Вынесли. Шавка сюди. Ну, хутчэй за ўсё я зноўку потым буду ўсё перасоўваць, там зараз напхаю, як ёсць. А зараз трэба проста перацягнуць усё, што з пачатковай базы. А чаму б не пажартаваць?
Ой, я вже не пам'ятаю, що там як. Няу. Это не то. Няу. А так. Мяу. Мяу. Где ты это хотел? А-ау. Батарейка тогось. Мяу. Ну, поплывем на своих власних ластах. Так, я його заблаговоняв, тікаємо. Благовонял. Заблаговонял. Так. Я підпалила хуйню! Не Я могу. підпалила хуйню! Ну, вось гэта самае. Гэта база, гэта фундамент. Вось гэта алерт, які ты выкарыстаў. Шкада, што кліпчык крыху тамак абрэзаны, нащо ты це гэта сказала. Seek fluid intake. Я підпалила Ну так. хуйню! Я підпалила хуйню! Наша ти це? А, ну от, нащо це просто. Дубку спалил. Хе-хе-хе. Горінь мене, сука. Боже, ну я смакшу, ну тена. Лучше так. Кирилл шо? Ага, все бачу. Кирило, я тебе чую, сука! Дякую. Де ти? Де ти? Ну, вось. Все паскудство от процессии. Значит. Vital signs stabilizing. Так, что трэба да выготовлівача гэтага? Дзе адзінкі медзі, тут титану до кварца. Сюды яго. Ну так, кстати. Але вядома, що не. Но неўзабаве, улічваючы вось гэты росквіт шыі, крыху як ідзе развіццё роботаў, мат пытань. А что, самой не сходить на рынок? Кермаш. По 200 треба. Розумію, розумію.
Ці яно так? Насамрэч. Так, давайте пакуль часова тут так налепім виготовлювач. Ну, атрымліваецца ўсё. Цяперака у нас тут такая база. Зараз выкладаю рэшту рэсурсаў. Зраблю яшчэ одну шафу. Котики, так, так. У першую чергу. Зараз яшчэ пагляджу, мабыць, там карышта, якая засталася. І можна будзе прыбраць мапы эту адзнаку, напэўна. Ці няхай будзе. Тебе там ненавидит ты. Ты шо? Что задумал? Ой, ну кот сиснул. Ой. Ну, непогано, улічваючы тое, што першай сабнаўтыцы мы базу пабудавалі, напэўна, толькі на 3 стрым. Тут такое ўжо ад пачатку. Вось 2 гадзіны. Ну, не абавязкова. Хіба ж маеш на ўвазе у тых, каго савок у галаве захрас. Штамка так. Лепш не марыхода. Ну ўсё. Цяпер гэтая капсула нам бескарысная. А якая гэта? Кстати, забагавалася. Дзе не так. Дык яны увесь час там, усе. Яны ніколі не выходзілі з саўку з радзянскага. Ну, справа ў тым, што аднаму, канешне, сумна, калі гаспадары доўга адсутнічаюць, таму насамрэч лепей ўсё ж такі 2. 9. Ого. 9 на 9, 81 життя. Слухайте, а ноч звонку, через что сілкуецца батарэя сонечная. Ну, прынамсі, была ноч. Ці гэта не ноч, ці што гэта?
Ну так, так. А гэтае ж на ўсю галаву. Радзянства. Да і радзянская хлопка. Не, зараз нічого не багалось, просто девушки. Ой-ой-ой. Ну шо, жить можно. Шо? Здесь не пробито еще понагасали. Так, термос. Можна уже чавнарню зробити. Титанова штаба, мікросхема, та йома. Так, чекай, у мене ж золото, певно, зосталося яшчэ адзінка. Медный дрот. Возьми такие штуки. Так. Ну чтобы мастила. Ну то не шмат. Наш. Не так легко. Там як у минулой части. Такие поручки. Яшчэ трэба батарею зрабіць. Было. А что, титанового штаба не потребует 10 одинок титану? 5? Ага, танней стало, добро. Так, 2 одинки меди, вот эта штука, и робим батарею. А, 2? И гэтых раслинки. И одинка меди. Ага, работа. Порожнее выпустим батарею. Пришли, усталюем эту штуку. Чавнарнем. Давайте глядеть. Тише ты. Купим во все боки. Рихи титанового штаба. Этажный пер. 2 одинки шкла, 3 свинца, батарея. І знову потрібне золото, титан, меди, 4 електричних рослинки. Гумайон. Так, вертаем.
Поплішкать. Нема пакуль побач. Тут глибоко. Я туди не проплыл. О, там щось є. Некая пляцовка. Ой, не такая уж и беспечная рыбка. Или поближе на ней поглядеть. Так. Рыбная маска. Что зробить тоді? До речі, а нам рецепт не додався? Чи що там потрібне? Тестове. Вижу, отремонтовать. Не бачу. Маски так і не было. Не з'явилося у нас покуль что. Ну, поліпше розпорядження нам навряд чи допоможе. Алмаз там більше треба. І знову мікросхема. Хе-хе-хе-хе. Ладно, водиц поздобывать, мабуть. А у этой истоте водится ее? Буде погано, коли тут таки не буде побач тих рибок, яких водиться йде. Нема. А во, я бачу плавають. Ха-ха-ха. Да уж, теперь капитане с маской у меня. Я так подумал, что эта частка начинаю этого. Warning. 30 seconds of oxygen remaining. Ай, может. Луна что-таки слабая. Невідоме положення пілоту. Dangerous weather approaching. Seek shelter. Аварійне спорядження. Давайте до пілота. Але я подозрюю, що заглибока вона буде тамака. Без маски не достанемся. Ё-мо, что ж ты ревешь так? Ё! Рола. Шо? Что это такое? Ой, не подається, зараз вибухне. Ага. И что это такое? Это рослина чи? До планеты Помарола.
Хочете подібні фумароли, виходи для... Да ж... Дайте почитать-то, ё-моё. Паскудник. Виходи для пар та вулканічних газів, що проходять етапи накопичення та виявлення зі схованих глибоко під океанічним дном печер. Газова суміш, що виходить просто з магми внизу, зазвичай містить диоксид вуглецю, диоксид сірки та гірковивіді. Яскраво потужні вибухи отримують своє бускове забарвлення від часток газоподібного йоду в сумісі. Я подозрюю, мабуть, зарано, покуль до пілота піртіся. Давайте ж на той глибині достануся. Лічий! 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 Де лічий? Ёперная маті. Так вибухаєш раптом. Коли виявлено хвостову частину космічного судна трансдержави СОЛ. Назву судна Меркурій-2. Стан недієздатний. Что это, алмаз? Нет. Кварц. Литий. Дерево. Не, глибоко буде пілот. Та й небезпечно все-таки, конечно. Що відбувається? Кульки ліча? Та ведаю, боже. Warning, passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased. Ну, сами ж хотели, как я пошел. Это ж одного такой. О, это норм. Это, конечно, еще. Ось котяче життя, воно таке. Нажерсь, погуляв, поспав. Ох, кольки літя. Подобається. Warning, 30 seconds of Ведаю. Ну що ти усе равєш-то, ну? Равєш і равєш. Парніки не такі страшні. Як в перший час це були покуль що. Ну, покуль что. Небес червоненькие.
Водицы наробим. Seek fluid intake. Да ведаю. Не турбуйся. Так, ну пакуль у першую чергу трэба адшукаць маску. Я падозру, што я мог прапусціць на той станцыі дзесьці. Это недакладна. Станцыя якраз побач. То нас летыць. Ось, дзе шафа пабудована? А, я уже подумал, дзе забіў. Не, паўтары. Так, зберегты. Вау, все, пішані тільки зараз заховався. Капці. Через свою дурсть помер бы, потом шкодовал бы. О, навальница? А ну як побач маланка лесня. Не спяшэмся? Ну так. Ну що, да. Дзесьці ж схема гэтай маски мусіць быць. Дзе ж яна схаваная? Без яе гамон. А, так, чекайте, нам же додавались этой нотатки. Так, местоположение пилота, позаземный сигнал лихоген, да так само глубоко мне подает. Я очень хаваю. Блин, позаземный сигнал. И бокам. Занадто глибоко. Так, а это у нас что такое? Warning. 30 seconds of oxygen remaining. Давнишний рассадник. Жаль, тут квадратица маски не будет, да. А это дурня, это дынейка. Чувствую, что я глубоко. А, ну, чекай, что там на этой човен потребно? Погляди. А, мне ж золото потребно.
Warning. 30 seconds of oxygen remaining. Ой, не. Oxygen. Давай, повинен поспеть. Ух. По ветру не хапляя, конечно. Я там скановал эту штуку. Що, Фоксі, за повітря казав? Ну, я бачу, але я краху не розлічував. Лететь поспел. Warning. 30 seconds of oxygen remaining. Так, здесь только побольше я треба буде глядеть. А, вибач. Та я вже збудую гэту транспортную холеру. Так будзе прасцей. Яна, я мяркую, 300 метров возьме. Так, 1 золота, ага, сюди. Яшчэ нам срэбра спатрэбіцца. Так, ёсць. Пытаемся. Так. Это рот. Микросхема. Поширенный электромонтаж. Смотрим. Так, титанового штаба, 2 одинки шкла. Зараз нам медь спотребится. Будешь шукать на яе. Так, літій викласти. 703, а 10 забывал. Так, якраз таки його. Где? А, вот. Так.
Так, одинка меди. Так, 2 одинки меди мне трэба. Каб зрабіць одну ялізную батарею. Титан. Ой, есть другая одинка меди, добра. Титан. Коральчик можно собрать. Кварц сюда. Другие коральчик уже знести. А, убачу. Выдаем. Warning. 30 seconds of oxygen remaining. Да ты шо? Так, батареи. А, і гуму потрібна. Не включили у Фоксі. Так, 3 одинки свинцо. Так, шкла. Другая одинка шкла. Все. А у меня уже, напевно, другий тиждень як включены. Через это, конечно, сумновато. Сейчас куштики будем. Чё, маленький зачем это транспортный сродок? А что ты усередину заползти не можешь? И на что мне тут... с горы. Ага. 150 максимально. Да вы издекаетесь. Ну, казали, что модульные, так. А чего не палается? Warning. Passing 100 meters. Oxygen efficiency. Мореход. Ну, і зараз буду шукати теми. Призвикнешся. Так, чекай. По-перше, у нас были некие промоцования до этой штуки. Другое, можно попробовать доплыть до места пилота. Давайте наполнить разбазу. Куда с кишеня? Воды еще крыху попить.
8 градусов? А, о. 35, 36. То Бог треба буде ровно тут тепловий реактор будувати. Снеговая. Снеговая. Ну, 35 то такое, конечно. Ну ладно. Так, які там промацування? Переходу. А, заглублення пласталева штаба. А у мяне гэтых зубоў нема. А як мне загартовано шкло рыбы? А, алмаз свінец цяперака. А, алмаза жоднага нема. Бок на глибіню не пропампую. Jeszcze напевно поздобивати. Члены утекают, да? Ага, добре, добре. Добре, коли. І сексуальна франшиза. Недавно тут було вишон. Ням-ням-ням. Так, треба алмази шукати. Пісня от не... А, был. Блин, до пилоткиня. Заховаться. Глядим, что там, Акам. Вітанушки, Скаймарк. Як справи? Як акваріум добудований... О! Що? Ми ж гэта... Бейон Зеро. І що вже пройдене. Тільки почали сьогодні другую частку. Ага, металевые ламки. Все ж таки, я не так. Шо, это рештки Авроры?
Нікіть, що? Чи чогось іншого? Ні, ну це навряд чи Аврора. Лера, глядеть би. Рюкзак потребується. Ага, глибиня 100. Угу. Oxygen efficiency decreased. И что отскановать? Да ну тебе. Капитанова штаба. Не холера себе. Пустіть катошку. Там актер з вентиляції траплять треба. Ага, рюкзак я не дособрал. Рецептик. Warning. 30 seconds of oxygen remaining. Так, ладно, где та пилоткиня? Ну, еще некий вот. По типу кашалота некого. Так, это ж зараз головная мета. Выживание по глубине, конечно, перешкоджае вельми. Ой-ой. Не-не-не-не-не-не, не починай, не починай, не починай. Глибоко. Не, напевно, яна не тут така. Warning. Passing 200 meters. 200 метров. Уху-ху. Greatly decreased. Уху-ху-ху-ху-ху-ху. Ладно, поганая думка была. Ой, где? Та я згубив! Ну хто так робить? Warning. 30 seconds во. of oxygen remaining. Возникает этот цетлик и губляешь. Где твой транспортный сродок? Навряд чи то така. Бо алмазик отшукать який-небудь. Не бачно. Штаник. Напевно, ні. Не подобно до того. Боже, какая-то медуза. Так, а куди ж туди поплить? Аварійне розпорядження. Ну, ми по... Це ж певно початкове. Вы еще ровете, ну. Ну вот не проплыть. Что она не большая. Я, до речі, компас-то не зробив. Ой, це треба компас зробити, що там ще... ремонтувальну ту приладу. Ой-ой. Я пам'ятав, що для чогось мені потрібна ще була мікросхема, але в выніку пішло на інше. Ага. Аркан, золото, себе золото.
станції Дельта, аварійне спорядження. Ні, там, як ми були на аварійному. На Дельте мы уже ходили. Мабуть, передаследовать яе. Мне подозра... А, не, ну ты ж кажешь глубей. Так, только что в голове было, что нам треба. Компас, электропотажный набір. Ага, сребра. Ну і медь знову. На ризак яшчэ рецепта нема. Ну, так, кристалічний сірк. А, уже могу зробити. Тан. Да, мабуть, не треба підказувати. Спробуємо так її шукати. Так. Компас. Ребра. І диміть ще потрібно. Так, стан. Свинець. Стан. Сребра. Що ви тут таке грикочете все? Титан. Ребра. Золото. Ще золото сюди. Боже, этих так часто кто така? Сребра. Золото. Так, салон, шум с кирочками. У меня так сколько не достанется. Видатно. З камери ходу. Калітрощі. А, ти скочиш? І холера собі. Медь сюди. Без звичайних часток налотить. Медь докладней. Ось що ти равеш? Ну що ти починаєш? Титан.
А медь мне буде чи ні? О, дякую. Літі? Сюди. Так, атрымліваецца там патрэбны электрамонтажны набор, так? Ці не? Не дрот. Де той компас? Так, на полепшувач нам патрэбнае алмаз. Угу. Все, 2 шафы я засерал. Да новая. Водиться треба. Шукать крихом. Warning. 30 seconds of oxygen remaining. Я только что такое была в этой рыбке. Oxygen. Так, попьем крыху. Викладаємо. Мазики треба шукати. Тут промацуємо глибиню. Ось там ж ще є алмазики. Угу. Warning. Passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased. Нема алмазиков. А, глибіє я на реці припливу. То гэта там оказать частки такие. А маска ж наверное наўрад ці скануецца, там мусіць быць рэцэпт менавіта. Warning. Passing Ой-ой. 100 meters.
Oxygen efficiency greatly decreased. Так, частка приходу. Можно мне алмазик, да? Не можно. Да шо ж один кварт стану? Warning. 30 seconds of oxygen remaining. Не мам. Warning. 30 seconds of oxygen remaining. Так, это что такое же? Да ну, не 150, не треба тут ко мне брехать. Ось щось корисне. Это кварц знову. Да ты за тебя убьешь. Да. Warning. 30 seconds of oxygen remaining. Подновить не поспела. Может, только некие новые каменчики появились, не. Kurva lille bubber. Бра. Треба вертатися. Warning. 30 seconds. Давай. Ниже ты бьем. Альбо глубей. Глубей в испытаниях достаться. Для маски. Максимальная глубина у этой холеры 150. Опа! Что это у нас такое? Ты тут так и не кусь, не тогось. У нас нет шавнарня. Мітки кисневый баллон сюда. Але каб прамацаванне зрабіць, мне патрэбны якраз такі алмазик. Я ну тады приблизно і плыву. Бачу, как там щось глибоке було. Ну, між іншим, гэта яшчэ паглядзець, з якого боку плывеш.
Ну, гэтай сабнаўтыкі, мабыць, все ж таки не надо спойлеру дапамагаць. Пакуль не пачне пекчы срака. Каб все ж таки знаходзіць, спрабаваць самому. Знайшоў на арням. Блять, коронё, не проехать. Warning. Passing 100 meters. Да ведай, что. О, рюкзак сюди. О, родний гук. Уже ж незвычный без этого гуку на новых рецептах. Не бачу, пропустил. Так, чекай, отремонтуем нашу. Есть. Это у поветра. Звіт про стан постачання. О, божечки, ті морські мавпи доведуть мене до біди. Це вже третя поставка, в яку вони запхали свої дивні маленькі лапки. Раз недостатньо світляків, мені доведеться обшукувати їхні гнізди, щоб забрати вкрадений вантаж. Їм пощастило, що вони такі миленькі морські єноти. Ось хто вони. Та бук тут такий вантаж світляков, на жаль. Вот уж немало поробило. Воды зробив. Яка. Досліджений балон. Їжа. Бля, не дякую. Warning. 30 seconds. Так.
Warning. Passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased. Мата сюди. Да ё-моё, ну куди я ще глибей-то? Ага. Артефакт архітекторів. Станція дослідження води. Так, ні, треба тікати. Терміново. Квантова скринька. Угу. Я грокочу гром. Ну що ти починаєш? Це нормальне джерело. Джерело. Чистка лазерного рюкзаку. Что такое? Warning. 30 seconds of oxygen remaining. Не, да и не ожидания. Давай, не занадто мультяш, на мой погляд. Листы ж не подобается. Или, мабуть, варто переглядіти свою думку, ну хай. Ой. А я ведаю, я бачу геймплею криху. И фермерство там, и конейка, это мне не текает совсем. Меня тут так фуксились примусило рослинки высадить. Особенно вот спершие.
Плаваем яшчэ паўгадзінкі, напэўна, пойду спаць, если нужно. Плюс что-то. Я пішов Щевков, так. Ну, моцны такі абуз через гэтыя біорэактары. Колькі вадоў дае. Так, хоць бачная мяжа мапы. У адрозненне ад першай частцы. Warning, maximum depth reached. Ой. Damage imminent. Чуть нават і не прыкмеціў, як паглыбіўся настолькі. Так. Ну зараз мы збудаваліся каля гэтага. Крыніц цяпла. Там 35 градусаў, но ўсё ж таки штосьці мусіць даваць. Калі цеплавыя рэактары пачнем даваць. Але пад ежу было б непагана, сапраўды, яшчэ штосьці такое знайсці. Не, тут таке занадта глибоко, наўрад ці штось таке будзе. There is a large anomalous mass of rock that has broken away. Відалік надзвичайно велика кількість каміння, відколотого від материка і піднятого над поверхнею води. Ось гэта? Я тут тако ўжо паўгадзіны плыву. Ну, не паўгадзіны, і ты не толькі зараз аб гэтым паведамляеш. Фуі. Ай-яй-яй, з затрымкаю працуе. Так, а гэта у нас що такое? Так, не-не-не. Лера. Ну, придется зараз кататься туди-сюди. Passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased. Warning. Passing 200 meters. Oxygen efficiency Ластозарядники. Такое. Спрабаваў ўжо ў першай сабнаутцы. Не то, як спадабалася. А ў мяне пад скутарам амаль зараду не засталося. Я не змагу хутка ўцякчы, калі што. Давай, ты паўзі ў сярэдзіну, ема. Прибіркові двері. І темно-то як. Кімната керування. Йоме. Ой-ой-ой. Не, гэта капцы, конечно. Да тут ісцелям сярэдзіну. Божухна, ну чаму... Так по-дурному гэты люк прычэплены.
Правда і змагання. Робимо тоді так. Нет, щось так. Неспокойно. Ой, ё-моё. Волну промацаваць по-доброму, конечно. Для этого треба вертаться. Потрібні схеми. Мораторний смітник. Та скануй ти худший. Боже, хто зараз знову прийде сякать. Атомний реактор. Ні. Полетели отсюда. Тю-тю-тю-тю. Жах. Oxygen. Да ну! Кончено репертуарне. Не. Не, я вельмі сумніваюся, што маска мусіць быць з такімі пакутамі. Наўрад ці яна там ака ўсярэдзіне её. Конечно, шмат чаго трэба глядзець, падаследаваць. Warning. Passing 200 meters. Oxygen efficiency greatly decreased. Ты якая паветра! Ты тут так здымки разглядаешь. Турня. А! Ой-ой. Зараз будзе габыла. Oxygen. Поспел. Покинуть только маяк, прости. Ага, покину маяк. Трасса. Да ну. Тю-тю-тю, я человечек. Так. Дяденька кварца. Медь потребуется. Третинки меди мне спотребится. Холера. Ну так. Вингомеры. Километр до базы. Так, это отрывливается. Ну так, полночный сход. Ай-яй, ну что ж я его не заребил-то? Боже, ну гэта ж яшчэ ў войсе трэба зрабіць.
Oxygen production offline. А, я ж не змогу вырабіць без электрычнасці нічога. О. Warning. 30 seconds of oxygen remaining. Ніж няма. Що? А где? В сенсе, у меня титан скрали. Warning. 30 seconds of oxygen remaining. А, во. А я думаю. Ну, короче, кілі на паўночны сход до фундаменту. Жаль, маяк я не зраблю. Знайсці алмазики якія. Уже облегчило б життя. Один алмазик. Планетные некие рештки. Давайте. Что-то такое глубокое вельми. А, это здесь побач з месцем пілота, напевно. Чарка, и тут алмазами не серите, не? Все кварц, да кварц. Я так подозраю, что... А, не, я ж не промацую баллон без алмаза. Да курва! Нет, ты меня не скамишь. Довольно моцно. А ты курва такая. Не цалком згоден з тим, хто каже. Хто б це ни був. Родовище мінералів, виявлено термальну активність, підвищену бачність. Ну, мені тільки один мінеральчик цікавить. Який ви мені поки не хочете дати? Так, треба подихати.
Поїдемо туди. Єба. Ну що, підвищена небезпека. Як на конт трошечки алмазиків, 2 штучки. Больше мені не треба. Ніяк. Літій. Ух, цікаво, яка тут така температура, напевно, файна. Ех. Ну, альбо один. Збудаваць вось гэтае прамацаванне. Тамака зрабіць лепей балон. Ну, верстак да прамацавання. Ось. З надзеяй, што тамака не паспатрабуецца алмаз. Потым, калі зраблю балон, тады можна ўжо разабраць той верстак і дадаць гэтае прамацаванне на глыбіню гэтых чоўніка. Адзін гэта самы мінімум. У лепшым выпадку. Але щось я не бачу жодного. Тут така я вже плавав. Maximum depth reached. Hull damage imminent. Ге-ге-ге. Где ж эту холеру шукать-то? А вот литий познаходили, а алмазики теперь коня. Не мам. Коли гэта лістерка злям взял? А, это здымок. Ну, зато я прекрасно так бабулі бачу. Гульнем. Я не бачу там у кого можна. Може ти почваркає? Валють, бараніть. Опа. А ось і щось подобне на вулкан. Ой, да що ти? Пожухна. Що ти так по-дурному пливеш?
Так. Палац. Так, ну що наконт алмазиків-то? Божух, ну я бачу їх. Я їх бачу. Сюди. Мої ви пригажончики. Мої. Темно-то як на диво. Так, щось я криху дезорієнтоване. Ну ладно. Рух не хопить. Ну, спочатку розберемося все ж таки з тим, що... Ух ти ж! Локи, дякую, вялізне за 155 бітчиків. Ого. Шалеть. Дякую за підтримку. Так вернемся. Я хочу скрафтить это... Як є? Промацовать баллон? А промацовать глибиню вось гэтай халернай, яку я плыву. Дякую, вялізне. Дякую за підтримку. Мені приємно. Я ось зараз щось засумнівався. Мабуть, даремно я не включив гэты дикспер. Мабуть, Лукі хотів менавіта скрымак які-небудзь выкарыстаць. Своим же правилам. Тамак незручно зусім перасоўвацца і не зусім бяспечна, конечно. Няма ожидания загинуть. А, не хотел. В любом выпадку дякую, Лизі. Приємно. То не промацаванне было, я тут окарабілася. Это баллон. Да правила не заўсёды працуе. Так, шкло, титан, срібла. Так. Титан, срібла. А ти зараз працуєш все яшчэ, Локі? Аж по 12 годин. 4 титану. Так, все, промацаваны было сюды. Атрымліваецца, я сам себе заскаміў крыху, але в любым выпадку патрэбнае вось гэтае прамацаванне. На столе штаба. Две адзінкі гэтага шкла. А на одну адзінку трэба один алмаз. Дякую яшчэ раз. Зараз занята канвільская скончу і вяртаюся да працы. Ё-моё. Адпачываць же калі. Пачынак. Так, мне вось зараз трэба будзе паплыць адзінку кварца знайсці і адзінку свінцу. Так, ось свинец. Где у нас кварц? Ближайший. О!
Як по замове. За що звільнять? Коли ти по 12 годин там працюєш, ось ще занятки додаткові, що? Чи ти сам хочеш? Так, поставляю штабам. Так, умеешь? А, во. Один и лечи. Молоточок, вітаночки. Дякую вельми за рейд, вітаночки рейдерам. Як у вас катки пройшли? Як повелися? Cult of Traffic, дякую за фоллоу, сердечно запрошую, вітаночки. Наставник норм. Каліховировались. Цікаво. А ён... Так буде это назиральником там атрымліваць як. Так. Лева штаба. У нас тут такая другая частка сабнаўтыкі. Першую не так давно прыйшлі. Сёння першы стрим по другой частцы. Так, добра. Прамацаванне ёсць. Где там? А у мяне мече. Не батарэйку яшчэ зрабіць. І дарэчы. Ага, один камедзі. Трэба маяк яшчэ. Ці два. Трэба медзь пашукаць карацей. У сэнсе ён кандыдатам ідзе. О. Цікаво. Ну, то добре, міркую. Бабаненько. Так, рыбка. Где? Только что тут такая... О. Так, все, на пожарьте хопить, еще водички зробим. Так, спочатку водиться, потом їжа. І будемо знову шукати медь. Новость мясцовую кампанию для однопартийцев в недавних национальных парламентских выборах. Зараз сам буде на локальному узроўні. Ага. Ну, досвід уже є. Чому б і ні? Головне, когда улады все-таки приходили, не дзеля прывілегій, а ў першую чэргу менавіта каб штосьці добрае зрабіць, чымся дапамагчы. Але гэта утопія.
Так, щось я не бачу звичайних камінчиків. Так, вапняковый утвер. Это не он. Где? А, вот. Титан. И он, и он. Знову титан. Не он. Ну хоть по ветру уже. Ну, куда уже их опля... Тоже зусім гамон был. Камінчики скончили. О! Я бачу. Один комедія. Треба яшчэ две. Да хв. Тут такая не так просто з ресурсамі. З одного боку, штабы тут так ўжо менш каштуюць. 5 адзінак заместь 10, але титану раней можна было збіраць шмат менавіта з гэтых з металёвых уламкаў. З імі тут так не вельмі іх каб шмат. Ну, поглядзім. Того чаго, а титану, вядома, тут патрэбна шмат. Так, ну дзе ты там пішчыш? А, убачыш, ну просто. Золата сюды. Так, далей яшчэ. І яшчэ. Титан, всё. Скончылася, вяртаемся. Ну, сустракаем. Ну, я просто ухиляюся ад іх. Даволі павольны. У мяне ўжо транспартны сродак ёсць такі простенькі. А, дарэчы, мод ты я усталяваў? Не, не усталяваў. Так, доступ да палепшень. О, загрозлівы глыбіня цяпер становіць 300 метраў. Усё. Можем паглыбляцца менавіта на вид транспорте. Ага, 3 адзінкі медзя. Ну, якраз тое, што трэба было, па-першае, мне была патрэбная батарэя. Па-другое, маяк. Так, под батарею мне патрэбныя раслінныя. Я іх паскладаў. Цяперка... Ну, по-доброму б яшчэ адзін маяк мне зрабіць. Па адзінку медзя. Мабуть, дослідніцькую лясу, що я там потребую? Золото, медь, искатый коралл. Але з другого боку у нас пакуль сілкаванне толькі вось сонечная панеля. Гэтага не тое, каб досыць. Там добра было б збудаваць менавіта цеплавы рэактар. Ну, зараз не збирав титанчику.
Ой, читанчику меди. Так, частка морехода. Ну ладно, отскануем. Делить читанчику. Та те. Распределить стекать. Ветра не шмат. Я коридор збудував не з шкла. Капцы. А, тут так ж яно... Я ж не будував коридор. Это яно ж само злучило. Так. Единки маяку яшчэ. Решта меди няхай ляжыць. А, я ж рызак могу зрабіць. Так, кристалічна сірка, 2 алмазы. І батарейка якраз таки. Ну вось, весь алмаз мы зараз використаємо. Де той ризак? Ну, таким випадком мені потрібна ще одна батарея. Это опошні ідея рослинки? Ну, мовно так. Так, батарея, батарея, батарея. Добре. Ну, ладовальной станции у нас пакуль нема, вядома. А, ё? Тю, ты как... Чаго я сабе галаву дзяўбу? Вітаночки, станочек. Динамик навык ё. Так, медный дрот с ребром. Так, медный дрот, электромонтажный набір. Я забывся, ну ты ж є певною моткою этого і цукру. Певно, прийдеться все ж таки додати ще одну сонячну панель. І, мабуть, я все ж таки збудую дослідницьку. Таким випадком мені потрібиться мідь. Ядинки кварцу. А и что, весь кварц жир? Не весь, я уже злякався. То? Лора Блич? Ничего, с кирками. Боже, ну як же тепер рулетку каміть? Я не розумію, що з нею не так. На цукор-соль. Ну так, соленый цукор. Солодкая соля. Так, доследницкая. А что ты не хочешь лучшиться? А что не так? Тебе обов'язково потрібно коридор побудувати? Что? А, во. Так, що? Поперлися знову поміть. Та бранш, не по-моєму. Та ми так само незабавно пройдемо. Утка, напевно. І що я не доспав.
Рад был бачить. Доброго відпочинку. Медь. И как тлуст. 16 лютого, просто 4 месяца. 15 лютого. Тлустый четвер. Так, чекай, божух, ну мені ж тут і сканер каже, ось, камінчик, а я пливу і ігнорую. Але без меди. Глибоко, холера. Ну іде, во. Это ён. Мабуть, все ж таки сапраўды не пашанцавала з гэтымі пончикамі. Ава. Ты ё-моё, титан. Неправда, что это неправда. Дурость на цукор отрывается. Ну, больше тлусты четвер. Якія ідуць там зніжкі на пончики, іх там шмат, традыцыйна пончики ядуць у гэты дзень. Ось. Неяк так. Лукі ў мінулым годзе патрапіліся нейкія няўдалыя пончики. Денискам, ну. І дарагія да таго ж яшчэ. Так, 3 адзінкі медзі. Так, яшчэ золото зараз трэба будзе дастаць. Ну, я лічу, што ўсё ж таки, мабыць, не пашанцавала і варта даць другі шанец. Што такое? Пескаты коралл. Я вырашыў, што золото патрэбнае. Даследніцтва дазваляе вывчаць навколішнюю мясцовасць на прадмет часціны абладнання рэдкаснай сыравіны на кшталт медзі челіты. Якщо з якоїсь причини ви не можете знайти титан, то і тут дослідництво стане в нагоді. Ось, мабуть, станочок тобі порадить все ж таки потрібну краму. Ось все ж таки справді не то, я пливу. Так. Тепла, так. Піскати корал. Скринька з кресленням. Сюди. Окей. Так, а що нам потрібно для промоцування на досяжність? Магнітитна. Тусюль потрібен магнітит, якого ми не маємо.
А у мяне ж яшчэ няма інтэрфейснага чыпу. Так, паўночны захад. Кудысьці ў гэту прорву. Мы взяли толькі для таго, каб даказаць яшчэ раз, што гэта скам. Галоўнае не перад узятым можа быць. Чакаць на скама, спадзявацца тое, што будзе смачненька. Так, паўночны захад, на невядомую адлегласць. Ну, адзінку толькі яно знайшло. Бачу. А дзе... А, о, мы чуем. Кем ён стане? На поездзе. Так, ось приблизно так, кудысьці ў прорву. Можем на 300 метров заплыть. Мабыць, ровно сюды, ўсё ж таки пакуль невялікую адлегласць бярэ. А, ну во. Ці заплывалі мы сюды, ці не? Не заплывалі. 160 метров. Так, па-першае, бачу раслінкі да батарэек. Дыхальны апарат сюды. Далёка быў, божух, а я заплыў-то нейкую сраку. А дзе? Дзе мы чуем? А, во. Колькі я ўсяго абшукаў, каб адплыць на некалькі метраў, паглыбіцца і знайсці. Ну, зато цікава. І зато знайшоў алмазікі, збудаваў даследніцкую. Цяпер магнетит патрэбны. Каб яна лепей працавала. Ой, колькі мяне гульняў не скаміла. Ну так. Ну, ось Фоксі рулетка щось скаміць. У нас ось спецыяльную моточку намаляваў са скамом. Так. Я ж хотел поставить батарейки выдаваться. Суцільный скам. Взаємний. Поміж усім. Поміж усім. Так. Яшчэ дадатковая батарэя. Хацеў зрабіць, але чамусьці не зрабіў на ПКТ. Так, гэта можна пераладаваць. Давайте яшчэ гэта перанаб'ем. У нас яшчэ разладаваная. А, ўсё. Іншыя батарэі трэба ўжо ладаваць. Выкладаем 3. Так, ну, сілкаванніка невядома змяншаецца. О, а каточки это добра. Так. А, маска, божухна. Есть тканина, электромонтажный набір, силиконового гома. Так, сребра у меня еще засталось, ці не? Ось. Так, монтажный набір.
І яшчэ нам трэба... Ой... Памяць... Не як у катушка, а як у рыбкі. Лома... Ды тканіна. Тканіна ў мяне, пэўна, нема. Трэба вудры... А, не, его. Я уже подумал, зараз прыйдзецца па вудрасці перціся. Ой-ой. Запрягая паветра на вялікай глыбіні, паглынае вуглекислый газ, перетворює його на кисень. Сюди. Так, дыхальны апарат продовжує тривалість вільного пірнання шляхом ефективнішого перероблення кисню на значних глибинах. Дихайте вільно. Так, мне вельмі не падабаецца тое, што у нас зараз скончыцца сілкаванне. А зараз ноч ці што? Падобна на тое. Так, зараз ноч. Просто база працуе на сонечных батареях. Пуль што. Пуль у нас нема схемы на тепловый реактор. 20, 19, 18, 15, 16, 15, 14, 13, 12, 15, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 и все. Подладаваў батарэйкі заяцца. Угу. Ну нічога, павандруем. Так, мы можем ужо паглубляцца на 300 метров на гэтай халере. И плыть далей уже вольно. Своими лапками. Просто калі птица больш за дазволеную глыбіню на транспортным сродку, транспортны сродак пачае шкодзіцца. Калі пачынаць опускацца менш за глыбей за дазволеную глыбіню з лапкамі без маски, тады будзе павялічвацца спажыванне паветра. С маской нам ужо пофигу на гэта. Трэбны магнетит, ён будзе глыбока, ён будзе глыбей за 300 метров. Ось чым ся справа. О, гэта пячорка-то. Ніякія тут так рыбкі не страшныя. Неяк побойней былі, той сабнаут. Что, я знайшоў магнетит? А, гэта алмазики. Де гэты алмазики? О! Грілку, ну ёп, на маці! Что ты такое? А можно мне алмазики залутать? Чи ты знову нападешь? Не-не-не-не. Не-не-не. Нет, ну не кажу. Ты холера такая. Так, литий. Не, ну... Я цяпер за гэтую халеру ведаю. Чего ведь... Что я налякать так не будзе. Альбо будзе. Ну, и не то, как яна мяне налякала. Вось тая рыбка, якая каля Аўроры церлася.
Ось яна могла налякаць, потому что яна подплыве тихенько, а потым як на ўвесь экран зачэпіцца ты там у молі альбо куркі ладыш. А ось што сапраўды можна налякаць. А, ух ты. Ой-ё! Ладно, забудьтеся. Ладно. Вертаю свои слова. Да ну! Ты холера дурная. Где там оковываешься? Ой, глубиня превышенная. Так, у меня юлики. Пожарьте не взял с собой. Там. Ремонтуем покур. Тю-тю-тю, я человек. Нет там. А у нас же еще з'явились. У нас уже заполненные первые мемчики. И пошли другие. Котика, мені треба твоя дирка, я не можу вийти. Ось так. Домагання до каточка. Відбивалися в іншраунді. Так, а можно мне кавалочку магнетиту? Этику виготовлювачу мореходу. Ага. То бог, это у нас будет замест циклопу, я так разумею. Ну, где ты там окоровешь? Ну, это довольно корисний ресурс. Тут таке я не збирав. Ну, все ж таки хотілося б зараз магнетит знайти. Це було б доволі добре. О! Это я наконец-то разом собрались, а? Ну, трохи я, ну, теплее дома. Так, треба вертатися подихть. Та ну що ти починаєш? Подихали. Я не бачу, куди так ніжей проплыть. Ну не спрацював. Ці як їх війну працює? Ой, да ё-моё, забывайся за глубиню на этой штуке. Ладно, пробовать, мабуть, в іншому месте занырнуть. Ай, шо? Не, ну магнетит 10-600 метров будет, навряд я туда достанусь. Частка морехода. Ну добре, маску ми маємо. Тепер уже можна чимось займатися. Тобто обшукувати. Так, баллон с поветром зробили. Полепшенные.
Бип, бип, бип. Бип, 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 бип. Бип. Бип, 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 бип. И оно меня обловило. Пойду. Вещать кривду на коралах. О, ось корали. Чи це не... А то щільскам. Ось сапраўды. Я думаю, на гэтых дрэвах патрэбныя коралы растуць. Ладно, вертаемся. Тетя, человечек. О, бачу коральчик. Де ж мені тут така параплить? І саме. Я сюди запливав. А, ну это просто нейкая невеличкая печора. Що капасічне? Ну нічого. Та ё-моё. Налепить. Не проплыть. Не пошкодь мне машину-то, ну. Это не фарбовано, ну. Ай, ну тут выбухать вырашили. Ну, на диво, з чим нема проблем, да это з літієм. Ну, принаймні, покуль. Где можно заглубиться-то? Знайти першу схему рачку, да ё-моё. Прамацаванні пад яго і зноўку скочыць як шалёны. Человек-паук. Можна, до речі, поплавати у гэтай пячорцы, дзе малпачкі жывуць. Она што така глыбока ідзе. Калі гэта менавіта яна. Так, ну я памятаю, гэта можна перарабіць. Угу. Пакуль яно мне не трэба. Цікавенькага, карысненькага срібла. Так, гэта я ўжо оглядаў гнездо. Ну так, і ў гэты ж самы час там кабум адбыўся. Но зато я наконт не фарбаваная, правда. Што была магчымасць пафарбаваць.
Будь то не тая пячора, я памятаю, есть я глыбей знаходзіў. Зноў лазерны рюкзак. Не. Сюда не выплысці. Ладно, напэўна, варта вяртацца, ды скончыць яшчэ. Я ж сядзеўся, я казаў гадзінку, месца няма. Ось, все ж таки треба відпочивати. І паспрабаваць завтра раней прачнуцца 10 до 6. Не, я не за ранок кажу. Так, где наша база, фундамент? Зараз непогано было вырашыць праблемы з сілкаваннем. То бок патрэбны цепловы рэактар. Але то, напэўна, вельмі не хутка будзе. Так, а я ж яшчэ дабудоўваць нічога не могу пакуль што. Я так разумею, да гэтай нашай машынкі так званай. Ну так. Тільки готовлюсь 2 з 3. Видите, 1 з 3. Так, що там наша батарея? О, я вже 3-ю шафу амаль забив. Этажки Спанч Боб. Рады бачить. Тут як. Сам реш може хутко скончувати будем. Не виспане. Я ось вчора не стримився розвити. То, що занадто шмат проспав. Я просто проснулся от 2-3 ночи. Так, что я хотел перенабить? Того часу и не сплю. И ничего не хотя. Певно, все зладаванное. Больш-менш. Так, зараз знову марнуємо електричність. Calorie intake recommended. Пожерьте. Ой-ой. Так, теперь-ка яичко. Что ты рыбачил? Куда я просто поделся? Вот. Ячно. Места нема. Йо.
Лапакульон. Что не молюся? Доской бойкой. Так, Vital signs stabilizing. нажерліся. А мы пакуль на глубіню ішлі, нас там не з'явіўся, не ці тут спісе, ну вядома не. Ж таки 600 метров 200 мусіць быць. Не. Ну шо, напэўна пойду адпачываць. Ну, Сюпинку. Я ж на першым стрыму ўжо хоць нейкі прытулак маем. Простеньким. Так, зараз я яшчэ пагляджу, до каго пойдзем. Так, куди? Що? Не туди натисну. Какой-то глюк. Что? Это некая стратегия. Что? Так я и избираюсь зараз до ринга. Ось. Ну все. Всім дякую. Їх був радий бачити. Дякую за підтримку забійщики. Окей, молодець. Наш був радий побачити. То є ще не люк. Пократів усім. Знову зачепуть. Ось, ну, завтра, мабуть, пачнем раней. Через то, что спробуем собраться там якось оружие з максимум стенд. Але не докладно. Побачимо. Ось. Розпишемося. І коли усі будуть на місці, пойдем. Ось, ну все, тоді усім до побачення. Починочку доброго. І тихої ночі. Ще раз всім дякую. Все.